все нужно менять в системе образования. Но я лично закончил институт и до сих пор не могу понять, зачем. Просто даже не понимаю, зачем. Единственное, что, наверное, научило какому-то терпению, там, выдержке какой-то, и все. Сейчас у меня детей нет, которые ходят в школу, так что я как-то не могу сравнить. В свое время, когда мы учились, то система образования была на высшем уровне, я считаю. На среднем уровне, я считаю, что надо наше образование как-то улучшать, чтобы наши привлекать детей учиться, ходить в школу, не прогуливать. Я лично училась в 22-й школе. Я довольна на все из 5-бальной системы на 5 баллов. Школа дает очень хорошее образование, поэтому как бы я в восторге. Других школ я не знаю. Пока что идет реформация образования. Думаю, что в будущем все будет хорошо. Тут должны разбираться профессионалы, которые разбираются в системе образования, но в любом случае надо начинать как бы с комплексной оценки того, что у нас есть сейчас, и уже в зависимости от этого корректировать. Давать выбор людям, что именно мы хотим изучать, потому что иногда вообще дети распыляются на очень-очень-очень много предметов, они не знают, чего они хотят к 11 классу, когда уже надо писать независимое тестирование и думать, кем ты будешь работать. Я поменять ничего не хочу. Тем более, что ребенок хочет с большим удовольствием в школу. Образование, ну, образование нормальное. Преподаватели нормальные, воспитатели. Все хорошо, кроме системы. А так, в принципе, все в порядке. Концепт новой школы заключается на ученика-инноватора и учителя-инноватора, которые способны воспринимать инновации и их продвигать в дальнейшем. Поэтому, если ребенок будет способен воспринимать инновации и генерировать идеи, поэтому это будет будущее поколение, которое будет давать будущее нации. Ну, я считаю, что, конечно, перегружать детей не стоит. Каждый должен как-то выбирать свое направление. Может быть, стоило после 9-го, после 10-го класса больше как-то школьника настраивать на те предметы, которые ему пригодятся дальше, вот, при получении высшего образования или при получении профессии. Я хотела бы, чтобы меньше правил задавали учить. А почему? Потому что их очень сложно выучивать. Добрий вечір, шановні глядачі, добрий вечір, шановні експерти, шановна студія, наші гості, усі, хто, як завжди, по обидва боки екрану збирається для того, щоб по четвергах поговорити про найцікавіше у нашому житті, у житті нашого міста, у житті нашої держави, у житті кожного з нас. Ми кожного разу намагаємося не просто брати, що називається, зі стелі якісь теми, які нам здаються цікавими, а дуже уважно прислуховуємося до вас, шановні глядачі, до вас наші співавтори, адже саме для того, щоб нас постійно був зворотній зв'язок, ми працюємо. І дуже приємно знати, що все ж таки те, що ми робимо, воно таки справді є затребуваним і цікавим для вас. І дуже багато наших тем, здебільшого наші теми, вони народжуються саме завдяки тому, що ви даєте нам знати, що ви хотіли б, щоб ми про це поговорили тут у студії, поговорили разом з вами, адже ви завжди можете приєднатися до нас на Фейсбуці, ви можете дивитися нас у прямій трансляції і на Фейсбуці, на нашому сайті МТРК ТВ, і, звичайно, можете нам писати. Сьогодні нас, на жаль, не можна буде зателефонувати, втім, будь ласка, пишіть нам на Фейсбуці, пишіть мені на мою особисту сторінку, мої особисті повідомлення, і, звичайно, ми все це побачимо і ретранслюємо. Отже, сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про освіту. Втім, не просто про освіту, як таку. А про те, чи є у нас можливість, якщо ми хочемо цього, надати дитині якісь альтернативні можливості отримати цю саму освіту. Донедавна це було можливо якось напівпідпільно, якось маскуючи такі школи під школи культурних товариств, під школи, під індивідуальне навчання тощо. Зараз, дякувати новому складові Верховної Ради,
радою, дякувати тим законодавцям, які в ній працюють, вже можна на законодавчому рівні не тільки обирати собі школу, не тільки обирати форму навчання, а й навіть з'явилися такі досить оригінальні і несподівані форми, як, скажімо, челночні школи, тобто коли чартерні вони називаються, так, чартерна освіта, коли людина отримує якусь певну суму грошей на освіту і сама вирішує, у якій школі, якому навчальному закладі ці гроші витратити на освіту своєї дитини. Отже, буде дуже цікаво. У нас сьогодні дуже багато експертів, у нас сьогодні, як завжди, дуже компетентні гості. Зрештою, як це часто у нас буває, розподіл між гостями та експертами досить умовний. Втім, хтось має відповідати за те, що відбувається, і саме гості це будуть робити. Ми дуже дякуємо Тарасу Дмитровичу Креміню, який знайшов час взяти участь у нашій програмі, адже саме він є одним з авторів того закону, про який ми зараз будемо говорити. І, зрештою, саме вже і час представити наших гостей, щоб ви розуміли, з ким сьогодні протягом 2 годин будете мати справу. Отже, якщо ми почали з Тараса Дмитровича Креміня, то я з задоволенням пропоную подивитися його візитівку. Тарас Дмитрович Кремінь, народний депутат України. Будь ласка. Тарас Кремінь, народний депутат України 8-го скликання, очолює підкомітет з освіти Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки. З 2010-го депутат, а у 2014-му голова Миколаївської обласної ради. Сам за освітою вчитель української мови і літератури та англійської мови і зарубіжної літератури. Автор близько 100 наукових праць, кандидат філологічних наук. Ще один наш гість – Олена Удовіченко, заступник директора департаменту освіти Миколаївської облдержадміністрації. Візитівку, будь ласка. Олена Удовіченко, заступник директора департаменту, начальник управління освіти та ресурсного забезпечення департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Курирує шкільну та позашкільну освіту, Малу академію наук. Раніше багато років очолювала Миколаївський науково-методичний центр. Михайло Гольденберг, голова обласної єврейської громади. Михайло Гольденберг, генеральний директор благодійного фонду «Хесед Реїм», голова громадської організації «Миколаївська обласна єврейська громада». За освітою – інженер-кораблебудівник. 20 років працював у ЦКБ «Прогрес», потім у приватній фірмі. З 1996 по 2007 рік очолював недільну школу при Товаристві єврейської культури. І наш четвертий гість – це Ганна Матвієва, директор академії, школи Академії дитячої творчості. Ганна Матвієва – заслужений працівник освіти України, кандидат педагогічних наук, директор Миколаївської спеціалізованої школи Академія дитячої творчості. Працює в системі освіти 36 років. Шлях до посади директора школи починала з посади вчителя обслуговуючої праці, пізніше російської мови та літератури, хоча завжди мріяла про суттєво нову школу – школу творчого, інтелектуального та духовного розвитку. Зараз її очолює. Знає секрет успішного та цікавого навчання. Отже, з нашими гостями ви познайомилися, наші експерти представляться трохи згодом, коли вступатимуть у нашу дискусію. А зараз, за традицією, по хвилині для того, щоб наші гості визначилися з ключовими тезами, з якими вони прийшли на цю програму. Будь ласка, Тарас Дмитрович, почнемо з вас. Дякую. Я переконаний в тому, що людина повинна підлаштовуватися під закон, запропонований Верховною Радою України. Зрештою, закони повинні стати механізмами реалізації можливостей, компетентностей сучасної людини – нового типу, нової України. Тому, зрештою, закон 3491-Д про освіту, який найближчим часом буде прийнятий в другому читанні в цілому, я думаю, зможе дати відповідь на величезну кількість запитань в українському суспільстві, які тривають понад 20 років. Дякую, пані Ганно, будь ласка.
Ну, що я хочу сказати, що зараз на сьогоднішній момент іде дуже багато суперечок, таких відповідно до нового закону України, альтернативної освіти, інклюзивної освіти. Тому ми сьогодні спробуємо розібратися, що це таке. Ну, тим більше, що ви таки знаєте, як це робиться, в тому числі, що стосується інклюзивної освіти. Будь ласка, пані Олено. Школи сьогодні потребують змін. Потребують змін не тільки освіта, не тільки учні і педагоги, а перш за все потребує змін суспільство. Тому що сьогодні діти 21 століття, вони з іншими цінностями, з іншими поглядами, з іншими потребами, ніж діти 20 століття. І, звичайно, сьогодні і роботодавці також потребують тих працівників, які готові постійно змінюватися, постійно вчитися протягом всього життя. І наша задача педагогів, освітян – підготувати дітей. Ми не знаємо, яким буде світ через 5 років, але ми маємо підготувати дітей до життя в цьому світі. Дякую, пане Михайло. Ваша черга. Ну, если мы говорим сегодня об альтернативном образовании, а мы о нем как раз и говорим, то из той области, так сказать, моей деятельности, о которой вы услышали, я могу сказать, что к альтернативным, конечно, вот могу отнести, в частности, то, что я знаю, это частную еврейскую школу. Это альтернатива, есть свои преимущества, о них можно будет поговорить отдельно, но то, чем я занимался непосредственно, а именно воскресная школа национально-культурного товариства, вот здесь Анатолий Волчок тоже в курсе этой деятельности, это не альтернатива, это, в общем-то, как бы внеклассная работа, но она обладает одной своей спецификой, кроме обычной клубности. Ну, в общем-то, где-то можно здесь говорить об альтернативности клубам, там, кружкам и так далее. Она в основном, во многом нацелена именно на воспитание в рамках национальной традиции, национальной культуры, то есть, как бы вот, подготовка к самоидентификации будущих граждан Украины. И отдельный вопрос, который я считаю очень важный, это вопрос об учителях. Це дуже, на мій взгляд, больна тема. Про це ми сьогодні будемо говорити. До речі, ми хотіли запросити представників єврейської школи Ур-Менахем. Втім, не вийшло, бо, здається, там наклалися свята єврейські, певні якісь там особисті причини. На жаль, немає у нас представників цієї школи. Втім, дуже цікаво було про неї поговорити, адже вона чи не єдина, ще, здається, тільки болгарська школа у нас є з повним циклом навчання національна. Втім, ну, тоді вам доведеться за усіх відповідати. А про ось такі клубні факультативні форми ми поговоримо згодом, адже тут є Сергій Параскун, є у нас інші представники, з ними буде дуже цікаво про це поговорити. А я зараз хотів би трошки продовжити оцю нашу хвилину стартових позицій, так би мовити, і запропонувати слово Олександру Вікторовичу Пронкевичу і вам, Павло, адже я знаю, що у вас є дуже особиста і відмінна від інших думка на те, як має відбуватися ця сама альтернативна освіта. Зокрема, Павло є представником релігійної громади, і саме завдяки тому закону, про який зараз каже Тарас Дмитрович, у вас також з'явиться можливість відкривати вже не просто недільні школи, а повноцінні школи, хоча з цього, загальноосвітні школи. Хоча з цього приводу, наскільки я знаю, точиться на дуже багато суперечок, в тому числі навіть у Конституційному суді розглядається законність таких рішень. Ну, якщо наш асистент вже тут поруч з Павлом, то тоді з вас і почнемо, Павло. Да, на самом деле, на сьогоднішній день ми очень рады, что есть указ президента о 500 лет реформации в Украине, и говоря о том, какое влияние церковь оказала на образование, я думаю, и эксперты, и гости могут отметить, что огромное влияние на сегодняшний день. Ну, мы, это громко сказать, вот протестантская церковь, в данном случае вот церковь адвентистов седьмого дня, которую я представляю, мы готовы принять этот вызов. Уже на сегодняшний день есть школы христианские, которые открыты, это Винница и другие регионы, Львов и так далее. Мы видим особо, ну, говорили о преподавателях, о вообще о системе всей ее изменения. На сегодняшний день мы видим особую нужду, это реформировать семью, потому что образование ребенка начинается в семье,
и те христианские ценности, которые открывает Священное Писание, они являются лучшим фундаментом, я в этом убежден, для того, чтобы система образования реформировалась в правильном направлении. И те альтернативные школы, я бы даже, наверное, не называл их альтернативными, потому что на сегодняшний день я считаю, что тут есть чему поучиться, и христианские школы могут вот эту модель показать, открыть, явить, для того, чтобы образование действительно изнутри реформировалось. Потому что реформация сердца, реформация семьи, воспитание родителями своих детей, она приведет к тому, что эти ценности, библейские ценности, будут принимать те преподаватели, которые будут идти в школы и воспитывать наших детей. И это будет абсолютно другой качественный аспект и качественное воспитание и преподавание. Дякую, Павло Олександрович. Я хочу сказати, що ми зараз Олександр Вікторович слово отримає. Я хочу сказати, що ми розуміємо, що, звичайно, не усі жителі Миколаївщини є або православними, або протестантами, або навіть християнами. І ми намагалися запросити сюди представників інших громад, які також думають про відкриття шкіл. Зокрема, я знаю, що у турків Мескетинців була спроба відкрити щось на кшталт медресе. Втім, там вони сказали, що зараз вони не готові про це говорити, у них не вистачає вчителів. Тому, будь ласка, не думайте, що те, що ми кажемо про релігійне навчання, це є якоюсь прерогативою або монополією, яку закон намагається надати виключно християнам. Ні. Будь ласка, Олександр Вікторович. Ви так мене представили, що я фахівець з альтернативної освіти. Я не є фахівцем з альтернативної освіти. Звати мене Пронкевич Олександр Вікторович. Я займаюся викладанням літератури, якраз прихильник великої доброї формальної освіти. Але якщо ми вже тут зібралися, мені цікаво, тому я, очевидно, тут, дізнатися, що ми розуміємо під альтернативною освітою. Тому що я намагався перед передачею зібрати у своїй голові все, що я про це коли-небудь чув, наприклад. Тепер, що мені, там, я забрав, там, система Монтесорі. Не християнські школи, не релігійні школи, а, наприклад, системи Монтесорі, або школи Монтесорі, да, або якісь інші альтернативні методи викладання, які спілкування з учнями, які стимулюють людей до того, щоб вони отримували те, що вони не можуть отримати в рамках формальної освіти. І тому мені здається, що було б цікаво насправді розпочати з визначення, як будь-яка дискусія. Вона, якщо ми не визначимось, що таке альтернативна освіта, всі будуть говорити про своє і одне одного розуміти не будуть. Тому що для мене в тому, що сказали попередні мої колеги, я би сказав, що це не альтернативна, а додаткова. Тому що ви не можете сказати, я не буду здавати ЗНО, і взагалі мені всі дипломи ваші українські не потрібні, або інші дипломи, а в мене будуть інші дипломи. Ми не маємо того вибору. І тому ми маємо певну систему, повинні скласти певні іспити, там, ЗНО або ж інші якісь речі для того, щоб далі навчатися. А додаємо, чого нам не вистачає, тому це альтернативно чи додатково. Давайте про визначення поговоримо. Дякую. Я думаю, що, як завжди у нас буває на програмах, тема у нас розшириться. Втім, вже зараз я хотів би сказати, що одним з питань для батьків щодо якості освіти є, скажімо, система репетиторства. З одного боку, якщо в школі все добре, то навіщо така кількість репетиторів, такій кількості учнів? Я розумію, якщо дитина, ну, хоче отримати більше знань, або дитина там має якісь вади в розумінні того чи іншого предмету і не може просто нормально встигати за класом. Ну, скажімо, там хворіла довго. Але коли цілком цілі класи мають йти до репетиторів, то тоді виникає питання, або проблема з якістю навчання, або ж просто вчителі, які, як ми знаємо, кажуть своїм дітям, якщо своїм учням, якщо не будете ходити до мене на факультатив, то добрих оцінок не отримаєте. Просто таким чином
собі заробляє додаткові гроші. Це тільки одна з проблем, але вона також ставить перед батьками питання, чи варто йти і платити якісь таким чином додаткові гроші, якщо можна піти в школу, де я заплачу один раз і все буде добре. Втім, це, звичайно, не єдине, про що ми сьогодні будемо говорити. Це, скоріше, така затравка для дискусії. А перш ніж ця дискусія розпочнеться, я пропоную подивитися сюжет, який підготувала Марина Шкарубська. Будь ласка. Освіта – тема, яка викликає неоднозначні, але однаково бурхливі і емоції, і бажання висловитись як у пересічних громадян, так і у безпосередньо учасників освітнього процесу. З одного боку – педагоги, в яких є все для того, щоб надавати якісну освіту, фаховий рівень, творчий потенціал та бажання. З другого боку – критика, яка, на жаль, украй рідко супроводжується хоча б якимось аргументами, окрім власного досвіду чи розповідей знайомих. Реформування освіти триває весь час становлення України як держави. Не можна сказати, що безрезультатно, але... Розповсюдженість і затребуваність репетиторства – це сигнал катастрофи в системі освіти. На мою думку, репетитори зараз – це єдине, що якось рятує жахливі результати системи шкільної освіти. Без репетиторів більшість дітей вийде зі школи з нульовими знаннями, відразу йду навчання і страшними комплексами. За даними статистики, серед дітей, які склали зовнішнє незалежні оцінювання на належному рівні, 70% займалися додатково з репетиторами. Проблема? Так. Якщо розраховувати тільки на гарантовану Конституцією безкоштовну освіту, навряд чи вступиш до вишу. Ще одна фраза підслухана на кухнях. Сучасні діти нічого не хочуть і ніякі реформи у цьому випадку не врятують. Ні, вони хочуть. Хочуть, але не те, що хотіли діти півстоліття тому. Вони занадто активні, щоб висидіти чемно 45 хвилин. Вони більш допитливі, але спроможні сприймати інформацію в більш активній формі. Просто сидіти – не цікаво, просто читати – не цікаво, просто переписувати – самі розумієте. Тому і вириваються вперед з позитивними результатами вчителі, які підлаштовують подачу інформації під шалений темпоритм сучасних дітей. Таких, за спостереженнями, більше в загальноосвітніх закладах нового типу. Звідси і кращі показники в ліцеях, гімназіях, колегіумах. Та не все так погано. Найбільшим і вагомим досягненням реформ останнього десятиріччя є інклюзивна освіта. Школа повернулася обличчям до дітей з особливими потребами. Але деякі школи ще бояться або не мають умов для цього. Та дякувати є вже пілоти, які готові ділитись досвідом, позитивним чи негативним, але спробують щось зробити у цьому напрямку. Освіта реформується, але дядям і тьотям, які проводять реформу, не слід забувати, що в цей час за партами здобувають знання майже 4 мільйони учнів. Другого дитинства та другої можливості отримати освіту у них не буде. Я одразу хотів би сказати, що ця програма не є, так би мовити, майданчиком для побиття класичної школи, як може хтось думає із деяких моїх реплік і з певних фрагментів цього сюжету. Зрештою, ви бачили на початку нашої програми опитування, де деякі люди казали, що вони захоплені від тієї школи, яку вони закінчили. Тобто, все є по-різному. І тому, Тарасе Дмитровичу, будь ласка, за 2 хвилини спробуйте визначитися з тими термінами, про які казав Олександр Вікторович, а заодно сказати про те, чому взагалі присвячений цей закон, про який ви кажете? За 2 хвилини я не зможу відповісти Олександру Вікторовичу і пояснити сутність закону. Але я зможу пояснити за 2 хвилини, напевно, те, що вся критика і ті репліки, які лунали із вуст експертів, в тому числі перехожих із вулиці, вони якраз стосуються того, що формальна система загально-середньої освіти, вона надзвичайно консервативна, украй закрита, скажімо так, дистанційована від проблем суспільства, від проблем дітей з обмеженими можливостями, від батьківських колективів, від державних програм. І окремі випадки якраз говорять про те, що школа перестала бути місцем,
концентрації знань, нових передових технологій, нових засобів навчання. Учителі перестали цікавитися збільшенням і підвищенням своєї професійної компетентності. Це сьогодні заклади, які потребують кардинальних реформ і змін. І тому закон України про освіту, на моє переконання, став не просто новим документом. Він став своєрідним майданчиком для різних середовищ, ті, хто цікавляться науковою освітою, хто цікавиться інформальною, неформальною освітою, хто незапокоєний станом, незадовільним станом інклюзивної освіти в Україні, для багатьох інших, хто готовий інтегруватися до системи цінностей, хто розуміється на поняттях компетентності, підприємливості, сучасності тощо. Тому я, власне, вважаю, що це і є якраз одним із тих варіантів відповіді. З іншого боку, я не погодився б з термінологією стосовно альтернативних шкіл. Я вважаю, що неформальні школи, вони існували завжди. І один із яскравих прикладів, то не тільки недільні школи, які є при релігійних організаціях, громадських товариствах тощо. Товариство «Просвіта» – це, по суті, є та сама неформальна освіта, започаткована 150 років тому, і вона відіграла свою роль. Питання в тому, що ми не повинні зупинятися на тих методах, ми повинні виходити і вириватися вперед, і шукати нові підходи і форми. Бо, зрештою, чому сьогодні колосальний відтік дітей за кордон для здобуття уже середньої освіти? Якраз через те, що наша середня освіта перестала бути конкурентною, вона перестала відповідати тому обсягу знань, компетентностей і вимог, які ставляться до сучасної людини. Чому вища освіта перестає бути цікавою для українців в Україні в силу різних причин, пов'язаних в тому числі з окупацією Донбасу і Криму? Якраз через те, що європейська освіта дає гарантоване перше місце роботи. Ну і, звичайно, безпосередній соціальний захист. І третє, на чому хотів би сказати, чому сьогодні не поспішають, як це було раніше, наприклад, до педагогічних університетів. Тому що престиж педагогічної праці, авторитет професії учителя перестав бути визначальним. На відміну від багатьох європейських країн, в Україні зарплата учителя сьогодні одна із найменших разом із лікарями. А це якраз говорить про величезну стагнацію свідомості державників, у свідомості керівників органів місцевого самоврядування. Ну і відповідно це кардинальним способом впливає на ментальність громадян нашої України. Але якраз сьогодні є унікальна можливість систему ламати, змінювати, робити із неї відкриту сферу, наповнену сучасними компетентностями і можливостями. Дякую. Пані Олена Довиченко, до вас питання. З одного боку, ну, я думаю, що неможливо, якщо ти даєш собі справді раду у тому, що відбувається, не розуміти, що та система, яка є, потребує серйозної реформи. З іншого, зрозуміло і те, що коли тобі кажуть, давай змінюйся, то у вас є цілком законне право сказати, давайте гроші, тому будемо змінюватися. Бо у тих школах, які існують за рахунок просто офіційних батьківських внесків, набагато краще матеріальна база і набагато краще можна зацікавити вчителів. З іншого, знову ж таки, боку, я вже зовсім як темі молочник розмовляю, є ще таке питання, що у цих платних, у цих приватних школах є таке правило, тільки щоб діти були задоволені, щоб батьки були задоволені. Тому неважливо, яку освіту вони отримують, вони не мають отримати поганих оцінок. Вони отримують таку собі середненьку освіту. У мене був приятель, який каже, я платив щось там, здається, 1500, коли ще долар по 5 гривень коштував, платив за щомісяця за освіту своєї дитини. Каже, я що приходжу, мені кажуть, все добре, така чудова дитина, дівчинка, ну просто супер, дайте тільки ще ваші гроші, і буде просто взагалі відмін, ще більше відмінниця. Шкода, що тільки у нас тільки по п'ятибальній системі оцінюємо, так би вона всі 20 отримала. Ну, каже, я слухаю, а дивлюся, вона ж не розвивається, вона стоїть, буксує на одному місці. Я, каже, забрав і віддав до тієї школи, яку сам закінчив. Вона там була, вона одразу почала отримувати трійки. Але вона почала отримати трійки, потім четвірки, потім п'ятірки. І каже, я зрозумів, що вона почала нарешті вчитися. Бо там ніхто не був змушений мені казати, аби тільки батьки були задоволені. Тому є і така проблема. Ось як ви, як керівник освіти в області, почуваєтеся між цими двома стільцями?
Будь ласка. Ну, я хочу зазначити, що процес змін повинен йти паралельно. Звичайно, на альтруїзмі і на одному бажанні не можна зробити якісні зміни. Повинно бути і матеріально-технічне забезпечення, і матеріальна підтримка соціальних гарантій вчителів, але в той же час повинна бути готовність вчителів, готовність керівників навчальних закладів до цих змін, яких потребує, як я вже сказала, і сучасне суспільство, і сучасна дитина. Є багато сьогодні форм навчання за законом, яким ми сьогодні користуємося, законом про освіту, якому стільки років, скільки і нашій незалежній державі. І я абсолютно підтримую Тараса Дмитрича, що законопроект, який вже є на обговоренні в першому читанні в Верховній Раді, назрів давно. У нас декілька форм навчання. Це денна форма навчання, заочна, вечірня, індивідуальне навчання. І є приватні форми, приватні школи. Але приватні навчальні заклади, як дошкільні, позашкільні, так і загальноосвітні, мають також працювати за законами України. Вони мають, перш за все, мати ліцензію. Ліцензію для того, щоб здійснювати, надавати якісну освіту, а не ту, про яку ви говорите. Тобто не тільки задоволеність, зовнішня задоволеність батьків і учнів, а ще й зміст. Тобто ми повинні розуміти, який кінцевий результат ми хочемо отримати. На жаль, сьогодні у нас в області є тільки 14 навчальних закладів приватних, які здійснюють різні види дошкільної, позашкільної, загальної, середньої і позашкільної освіти, які мають ліцензії. Інші заклади, які приватні заклади, які здійснюють освітні, так звані освітні послуги, вони працюють без ліцензування. Тому сьогодні суспільство повинно вирішити, і батьки, відповідальність батьків, чи хочу я отримати для дитини і надати дитині якісну освіту, чи просто її віддати в навчальний заклад, який мене задовольняє зовні. Дякую. Ось у нас тут є пан Олексій Довгих, він вже брав участь в нашій програмі і розповідав про те, як він пробивав стіну для того, щоб його дитина з особливими потребами отримала право, хоча здавалося, ну це взагалі абсурд, так, дитина отримала право на освіту. Втім, саме так воно і було. Більш того, з виступу пана Олексія стало зрозуміло, що він, здається, стикнувся з афоризмом Станіслава Яжелєця. Ну, добре, скажімо, ти пробив лобом стіну, і що ти будеш ділати, будеш робити у наступній, у сусідній камері? Тобто, здавалося б, це можна було, цей його успіх можна було розглядати як добрий прецедент для того, щоб інші наслідували цей досвід. А вийшло, що це просто, знову ж таки, виключення, яке підтверджує загальне правило. У нас тут пані Ганна Матвієва, які якраз і навчаються ці діти за програмою інклюзивної освіти. Я хотів би, щоб зараз ви обидва, ну, почнемо, напевно, з вас, поговорили про те, як змінилося середовище у вашій школі після того, як туди прийшли такі діти. А по-друге, чому те, що відбувається у Академії дитячої творчості, не можна розповсюдити, ну, приклад, принаймні, зараз вам не вдається розповсюдити на весь Миколаїв. Будь ласка. Ну, я не маю думку, що дуже був розбитий лоб об цю стіну у Олексія. Тому що школа відкрито підійшла до цього питання, і Поліну ми знали ще, коли їм було 3 роки. Школа, ще не знаючи цю родину, допомагала цій дитині на лікування, збирали гроші на Китай. Тому, коли прийшла Поліна, дійсно було дуже багато суперечок. По-перше, умови, які слід робити. Але коли я почула, ця дитина після тестування розгорнулася, каже: «Тьотя, дякую вам, тьотя, я дуже хочу навчатися в вашій школі», то дійсно під одну дитину ми дуже швидко, за 1,5 місяці, зробили за допомогою Олексія, за допомогою «Зоря» наш проєкт батьківської нашої громади. Зробили всі умови. Із кабінету вокалу зробили туалет, який повинен бути. Завхоза передвинули, тут така перетрубація пішла, така швиденька. Дуже багато. Зробили пандус силами школи. Олексій працював за всіми чертежами. Тобто всі зробили всі умови відповідно до державних стандартів. Це по-перше.
А по-друге, як змінилося середовище? Ніяк не змінилося. Я вам скажу, тому що у нас був дуже добрий і гарний мікроклімат у школі. Поліну прийняли як свою, як рідну. Олексій тут сидить, не дасть мені зіврати. Звичайно, спочатку хотілося, щоб він займався всім, щоб Поліна там хореографії, тесі. Дуже наполегливо, дуже потрошку. Працювали з батьками, з вчителями, круглі столи, семінари. І на сьогоднішній момент ми дуже раді, що у нас таких дітей вже 5. Тому казати там, що це дуже важко, це важко з одного тільки боку. Матеріально-технічне забезпечення і умови, санітарно-гігієнічні умови до цієї дитини. Коридори вузькі, але на сьогоднішній момент за допомогою міста, міського управління освіти, ми вже закінчуємо ліфт, будування ліфту, а пройшло тільки Поліна в 3 класі навчається, ми цей рік навчальний, 16-17, ми будуємо ліфт, це проєкт, це роботи, це дозвіл, це кошти, і будуємо, виграли грант Кабінету міністрів, і місто допомогло дуже багато. Вперше в Україні будується містечко майстрів. На території школи вже на 1 вересня воно буде запущене у роботу, де буде окремі майстерні, в тому числі і для дітей з особливими потребами. Тому я так маю думку, що все залежить від колективу, від адміністрації школи, від міста. А місто відкрите. Відкрито місто для інклюзивної, впровадження інклюзивної освіти. Ну і що стосується альтернативної освіти, то можна сказати, для альтернативної освіти повинно бути і альтернативне підґрунтя. Тут дуже багато говорили, ми ще, як маю думку, будемо розкривати. Що стосується системи Монтесорі, ми не можемо там опиратися дійсно на одну систему, тому що кожна система альтернативна, вона має свої плюси і мінуси. Система Монтесорі, наприклад, до 6-річного віку дитина може займатися, бо це виховання самостійності. Але я хочу наголосити на тому, що як послухаєте, школа, освіта, всі відуваті, крім школи. Але 95% виховання дитини лежить саме на батьках. До 3 років дитина все впитує, що робиться у родині. В 3 роки вона не може, вона потім не буде пам'ятати, що там її батько чи мати, що вони казали при дитині, як вони виховували. Але вона буде це робити протягом часу. З 3 до 5 років дитина определяється, що таке добро і зло. А вже ми отримуємо в школі готовий продукт, готовий. І потім вже кожна школа, вибачте, грубо скажу, викручується як може. Ну, наприклад, якщо впровадження інноваційної діяльності, то, наприклад, в нашій школі ми спрямовуємо свою діяльність на розвиток творчого потенціалу, закладеного в дитині природою. Але дуже важко, дійсно, коли нема порозуміння батьки, вчителі, діти. Якщо вчитель буде впроваджувати дитині і внідати розумне, сильне, вічне, да? А вдома, вибачте, мама буде коляску катати з сигаркою і, вибачте, слово-переслово негарне, яка дитина? І тут же на кухні кухонний такий обговорюється освіта, вчителі, що вона зробила, що не зробила. На сьогоднішній момент планка вчительського статусу, підтверджує Тараса і Олена Олександрівна, нижче плінтуса. Нас перевели, педагогічну громаду перевели в ранг обслуговуючого персоналу. І тим самим ми робимо шкоду нашій громадськості, нашому суспільству. Тому слід сьогодні починати саме з родини, а вчителі, вони, вибачте, творчі вчителі, які зараз в школі працюють, для них дійсно важливо і матеріальний статус, і зарплатня, і жилищні умови, побутові умови. Але в школі зараз працюють тільки ентузіасти, тому що та людина, яка не ентузіаст, в сучасній школі працювати не буде. Дякую. Я все ж таки дуже цікаві речі ви кажете, але все ж таки дуже просив би вас слідкувати за часом, не тільки вас, а й усіх присутніх. Пане Олексію, коли я казав про те, що ви лобом прошибали стіну, я мав на увазі, звичайно, не пані Ганну, а ту систему,
яка стоїть на перешкоді повноцінної інклюзивної освіти. Ну, напевно, що вас почула перша леді, вона вже почала цим питанням займатися, може тепер справа краще піде. Втім, на минулій програмі, на якій ви брали участь, мені жахливо було почути, що ті, здавалося, прості речі, які, ну, просто з точки зору нормальної людини мають бути для будь-якого керівника будь-якого рівня само собою зрозумілими, просто незрозумілі деяким батькам нашого міста. Втім, можливо, я помиляюся, можливо, щось змінилося з того часу. Будь ласка. Ну, я хочу сказати, Долгих Олексій, голова громадської організації «Сильний разом». Я хочу сказати, що дійсно в нас є поступовий рух для того, щоб діти з особливими потребами потрапили в загальноосвітні навчальні заклади. Також хочу сказати, що не всі діти потраплять. І всі діти мають право, і батьки їх мають право визначитися, який вид освіти для їх дитини найкращий. Сьогодні ми маємо індивідуальну освіту, сьогодні маємо інклюзивну освіту, загальну освіту, тобто види освіти різні є. І впроваджуючи інклюзію в нашому місті, ми зіткнулися з проблемою, що все ж таки діткам нашим важкувато діткам адаптуватися. По-перше, тому що всі ці 3 роки постанова Кабінету міністрів, що стосується впровадження інклюзивних класів, не була виконана в жодній школі. Кількість дітей складає надгранічну кількість, тобто більше 30 дітей. Тому, відповідно, при нормі 20, тому цим дітям важко. 45 хвилин, відповідно, навчання цим дітям важко висидіти. І потреба існує в тому, щоб вчитель все ж таки розгранічував своє навантаження. Навантаження на тиждень, тобто навчальні предмети, і навантаження на самому предметі, на самому уроці. Тобто треба вибрати, коли дитина активно сприймає інформацію, коли вона її не сприймає. Тому ще раз хочу сказати сьогодні, що такі діти мають право навчатися на інклюзії. Але інклюзія буде тоді буде успішною, коли ми будемо працювати перше в команді, коли всі будуть розуміти, що це спільний рух управління соцзахисту, управління освіти, реабілітаційних установ, позашкільної освіти, дошкільних закладів, батьків в тому числі. І, звісно, якщо дитина все ж таки, згідно законом, люба дитина, незалежно від її фізичного стану, психічного стану, має право психологічного стану, має право на освіту, все ж таки для навчання такої дитини потрібно залучати відповідних фахівців і спеціалістів. Тому я вважаю все ж таки передчасним рішення про ліквідацію інтернатних закладів. Над цим питанням треба працювати. Відсутність спеціалістів, які можуть займатися грамотно, кваліфіковано з такими дітьми, вона завадить нам адаптувати таких дітей в загальноосвітніх навчальних закладів. Дякую. Отже, пане Тарасе, скажіть, вже декілька разів тут лунало про те, що вчителі, звичайно, ентузіасти, але вони ж потребують все ж таки достойних умов для життя. Ось вчора виступав на 5-му каналі новий керівник Суспільного телебачення Зура Паласаня. Він казав, що я не кажу, що ми маємо отримувати мільйони, але людина, яка приходить працювати, має не думати про те, чим нагодувати сім'ю. І це має бути просто нормальна, достойна зарплатня. Дуже багато під час різних виборчих кампаній, дуже багато різних кандидатів, зокрема і Юлія Тимошенко, казали про те, що я прийду і надам вчителям та лікарям статус держслужбовців. Це одразу підвищить їх соціальний рівень. Соціальний і матеріальний також. Втім, зараз, наскільки я знаю, розглядається у Верховній Раді закон щодо зменшення кількості держслужбовців, тобто про виключення певних категорій. Втім, нічого не чув про те, щоб якимось чином, або шляхом приєднання до категорії держслужбовців, або шляхом підняття якоїсь мінімальної зарплатні саме для вчителів та лікарів, будь-що, розглядалося питання підвищення їх матеріального та соціального статусу. Що з цим робити? Я міг би продовжити цей синонімічний ряд. Були навіть ті, що виступали на фоні кукурудзи. І обіцяли збільшення і пенсій, і заробітних плат учителям в тому числі. Але хотів би сказати, що Лілія Гриневич, будучи ще головою комітету з питань науки та освіти у 2012 році, в тому числі в Миколаєві, презентувала свою ідею стосовно зміни тарифного розряду учителям, педагогічним працівникам. І, в принципі, з того часу не пройшло багато періоду,
Ставши міністром, вона ініціювала, і тарифні розряди змінені на два, і тим способом учительська зарплата тепер стала значно більшою, бо буквально ще минулого року технічні співробітники закладів освіти отримували заробітну плату значно більше за рахунок інтенсивності, важкості праці і так далі. Друге, на чому хотів би зупинитися, якраз та децентралізація, яка розпочалася 1 квітня 2014 року, дозволила органам місцевого самоврядування за рахунок своїх ресурсів надавати додаткові доплати педагогічним працівникам. В середньому це може бути в районі 20%. Тому коли говорять про те, що, наприклад, в міському бюджеті не було використано за результатами 2016 року понад 180 мільйонів гривень, так дайте їх учителям, віддайте їх школі, забезпечте дітей інклюзивною освітою. Хотів би сказати стосовно інклюзивної освіти, я радий з того, що ми познайомилися із Олексієм, з Наталією, і ми зараз інтенсифікуємо роботу стосовно інклюзивної освіти, почну з масштабного. Перше за роки незалежності в бюджеті на 2017 рік передбачено 110 мільйонів гривень на інклюзивну освіту. З цієї суми близько 800 тисяч гривень передбачено для Миколаївської області. Крім сказаних елементів матеріально-технічного забезпечення, це, звичайно, обладнання для шкіл в тому числі. Але не треба забувати і про те, хто забезпечує, власне, сам навчальний процес. Бо ми, зрештою, говоримо тільки за першу половину дня. І величезна проблема нашої системи освіти, в тому числі місцевої, полягає в тому, що, як правило, вчителями-асистентами працюють батьки, які перебувають зі своїми дітьми. А що відбувається в другій половині дня з цими дітьми? І тут якраз величезні запитання і до закладів охорони здоров'я, і до закладів соціального захисту, які не можуть в повній мірі забезпечити повний комплекс реабілітаційних послуг дітей з обмеженими можливостями. І це, звичайно, величезна проблема. Тому тут однозначно треба працювати з місцевими депутатами, треба працювати з міжнародними організаціями. І хочу від себе поділитися, що ця громадська організація «Сильний разум», вона була зареєстрована 2 тижні тому і об'єднує найбільшу кількість Миколаївської області дітей і батьків з відповідними потребами. По-друге, що хотів би сказати. Нами вже проведені попередні консультації, і пілотний проєкт стосовно інклюзивної освіти буде поширений, крім Житомирської, крім Запорізької областей, Миколаївської області. Я спілкувався з керівником фонду, який очолює Марина Порошенко. І третє, є попередня домовленість із представництвом Організації Об'єднаних Націй стосовно виділення відповідних коштів для Миколаївської області. В чому проблема тут? Незважаючи на величезну кількість ресурсів і можливостей, незважаючи на те, що інклюзивною освітою в Європі покрито, ну, я думаю, до 90-95% дітей, ми маємо величезну проблему, в який спосіб це реалізувати. От, наприклад, ми маємо невелику, незначну в порівнянні з загальною кількістю дітей з інклюзивними потребами в Академії дитячої творчості. Ми маємо розкиданих дітей по місту, там, по одному, по два, по п'ять. І, звичайно, кожна школа намагається реалізувати права дітей на інклюзивну освіту. В який спосіб досягти у цього 100% завершення? Бо це обласний центр. Якщо в обласному центрі ми не можемо зробити пандус. Подивіться, в наших школах нема пандусів. Не всі, я не кажу за всі, величезна кількість шкіл не прилаштована для дітей з такими можливостями. Органи державного управління, облдержадміністрація, міська влада. Ну, на перший поверх зайти то можна, а другий, а третій. Заклади соціального захисту, охорони здоров'я і так далі. Звичайно, там питання адаптації стоять на порядку денному. Питання іншому. Що робити з такими дітьми в районних центрах? Ну, невже їх віддавати в інтернат? Зрозуміло, що в цьому варіанті говорити про скорочення інтернатних закладів, про що говорить Кулеба, надзвичайно складно і важко. Але є європейська тенденція забезпечити кожну дитину всім комплексом освітніх послуг і, звичайно, знайти їй родину. Ну і, звичайно, третя важлива річ, про яку ми повинні говорити, що дуже часто такі діти мають значно кращі результати. І остання паралімпіада нам якраз це засвідчила, коли майже в 10 разів більше нагород паралімпійці отримали, ніж збірна України на черговій олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Це якраз ті дискусійні питання, про які ми повинні говорити. Ну і, звичайно, я розумію, що крім інклюзивної освіти, ми повинні готувати наше середовище. На превеликий жаль, поняття булізму,
у нас є присутнім. І тому у преамбулі закону України про освіту якраз сказано про те, що кожна дитина повинна мати рівні можливості і доступ до здобуття освіти. Ми повинні збільшувати не тільки статус учителя, ми повинні працювати і над громадським середовищем. Тому ця громадська організація, вона повинна якраз в рамках нового закону бути не тільки консультантом, не тільки поширювати позитивний досвід, а бути і своєрідним спостерігачем за якістю наданих послуг, за ефективністю витрачання бюджетних коштів, зрештою за реалізацію тих державних програм, які фінансуються з державного бюджету. Дякую. Сергію Пороскону, є що додати? Зараз ми всі розмовляємо про деякі часткові випадки, да, інклюзивне виховання тих дітей, які не мають фізичної можливості навчатися з режимом. Але починали ми з того, що у нас зараз страждає система освіти. Да? От зараз дитина повинна навчатися 12 років. 12 років я пішов з 9 класу, тому що я не бачив себе, що я буду ще робити в школі там 10-11. Зараз ще рік додався. Дивіться, ми кажемо, вчителям збільшили зарплату. Ні, все добре, але коли ми проводимо заходи з дітьми, ми просто бачимо, що вчитель, ага, коли бачить, що до нього прийшли люди, значить, що він робить? Він 40-45 хвилин відпочиває. Ми знаємо, що вчитель працює з 9:30 до 15:00 на вихідних, його неможливо нічим затягнути, зацікавити додаткову роботу. Просто зміна середовища. Ми вже зачепили, да, національну самоідентифікацію. От чим цікаво, що ми починали працювати разом, да, система освіти і ті додаткові. Ми не можемо казати, що ми альтернативні, але ми можемо просто додати один одному. Я вважаю просто, що система освіти, вона повинна залишити базовою. Скільки там 9, 8, 9, 10 років, скільки дитині ще цікаво навчатися. Після того вона буде сидіти в гаджеті, але вона буде готуватися до інституту через репетиторство. Ми просто цю дитину втрачаємо для системи освіти. І тому останні класи нам вже потрібно робити спеціалізованими, давати розвитку. Да, от ми, коли започаткували школу вихідного дня, у нас було заявлено таке гарне гасло. Да? Ми хочемо виховувати нове покоління. Але яким це чином робити? Ми повинні задати дитині той напрямок, в якому вона хоче навчатися. Да? Ну, яким чином? Від стоматолога до кінолога. Да? Потрібно зацікавити дитину, дати їй просто щось нове, порвати ті шаблони. Стосовно шаблонів ще будемо спілкуватися додатково. Чому? Тому що ми не можемо дати дитині зацікавленість в тому, щоб вона визначилась. Вона в 11 класі не розуміє, що вона хоче далі в житті. І то потрібно вже чітко ділити на молодші класи, середні і старші, де дитина вже повинна знати, що вона хоче, чим займатися в житті. Дякую, Сергію. Для того, щоб було зрозуміло, про що він каже, а для того, і також для того, щоб прикинути певний мостик між ось цими, так як Михайло Давидович казав, факультативними формами навчання і тим, чим взагалі можна зацікавити дитину, окрім школи, де можна її якось зорієнтувати. Тут у нас, до речі, є представники і фонду зайнятості, я думаю, також підключиться. Я пропоную подивитися ще один сюжет, який підготувала Марина Шкарубська, саме про такі школи. Будь ласка. Для початку згадаємо старий банальний вислів. Якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Старий, але не той, що втратив актуальність. Якщо виникають альтернативи навчанню в державній загальноосвітній школі, то хтось цього потребує. Без так званої середньої освіти – нікуди. Ще 30 років тому ми не уявляли, що вчитись можна не тільки в стандартній школі. Свіжим подихом для батьків, які бажали дітям кращого, стали навчальні заклади нового типу – ліцеї, гімназії. Показовим закладом в Миколаєві є Академія дитячої творчості, створена у 1994 році. Школа здійснює діяльність у напрямку розвитку творчої особистості дитини та її здібності і обдарувань. Однією з провідних ідей концепції школи є розвиток творчого потенціалу, закладеного в дитині природою. Далі більше. В Україні набирає оберти відкриття приватних шкіл. За певну платню ваша дитина отримає освіту в комфортних умовах, але іноді задоволення сумнівне. Якщо ви йшли за комфортом, ви його отримали. Якщо за знаннями, не завжди можна бути впевненим в їх якості. Паралельно із зростаючим незадоволенням якості і необхідності отриманих знань, створюється безліч закладів, які діти відвідують
без примусу. Загальну освіту вони там не отримають, але знання здобудуть. Та ще й ті, які обов'язково знадобляться в майбутньому. Мова про недільні школи національних товариств. На Миколаївщині, яка завжди об'єднувала більше 100 національностей, зараз функціонують школи польської, чеської, болгарської, вірменської, грузинської, єврейської общин. Цікаво, але ніхто не примушує дітей вчитися там, а рівень отриманих знань не поступається, а іноді і перевищує загальноосвітню. Нещодавно козацькою общиною області впроваджено ще один проєкт «Школи вихідного дня». Протягом одного дня діти навчаються в секціях різного спрямування. Успішно і, головне, із задоволенням оволодівають практичними і необхідними знаннями і навичками. Можна довго перераховувати варіанти, де сучасна дитина може отримати знання. Головне питання – як? Як недержавним альтернативним установам вдається навчити своїх учнів без завдань, оцінок, щоденників із зауваженнями? Яким чином вони мотивують дітей і чому ця мотивація губиться в стінах звичайних шкільних коридорів? Отже, Сергій Параскун зараз прокоментує цей сюжет, потім Михайло Давидович, було що додати. Так? Будь ласка, Сергію. Бачите, у нас наша школа спочатку називалася військово-патріотична, але ми розуміємо, що без національно свідомого виховання ми просто не виховуємо того українця, який буде відповідати за цю державу. Ми дійсно кажемо, да, більше 100 національностей, це нас дуже важливо. Да, є таке поняття толерантність, терпимість стосовно лирії, все, що... Заплутався трохи. Але дивіться, ми повинні виховати українця для України. Неважливо, якої релігії, якої національності, але він повинен знати, що він хоче жити в цій державі. І отут ми чіпляємо дуже важливий момент. Не тільки те, що ми навчаємо дітей у школі, а нам дуже відповідальний той масив знань, яке надає йому родина. Тому що без відповідності своїм національним традиціям, традиційній школі, те ж саме звичаєве право, то що було у братських школах. Дивіться, історичний факт. В Україні за часів козацької держави майже 90% населення було грамотне. Їм вистачало письма, лічби, якісь знань загальних. Давайте давати базу, але потрібно завжди залучати батьків. Без цього у нас не буде виховання. Да? Дитину можна виховати, поки вона лежить в поперек кровати. Коли вже вздовж, це вже дитина розвивається сама. Тому якраз і національно свідоме повинні виховати. Да? По-перше, важливість того, чиї ми нащадки. Ми повинні пишатися тим, що ми живемо в Україні. Ми повинні пишатися тим, що ми українці. Ми повинні знати свою історію. Дуже вразив мене той факт, що от коли ми заходимо до будь-якої школи, є музей. Усі музейні експонати починаються з часів Другої світової війни. Ми пишаємося Другою світовою війною, ми пишаємо воїнами-афганцями, ми пишаємо зараз АТО. Це дуже гарна тематика. Але зараз ми святкуємо 100 років Холодноярської республіки. Чому ми не чіпляємо визвольні наші війни? Чому ми не прививаємо дітям любов до українця з маличку? Мені дуже цікаво, коли в нас було 22 заходи позаминулий рік, ми заходили до дитячих садків. І там вже починаються дитячі скидки, вишиванки, українські пісні, виконання гімну. От тут ми вже дуже багато розчаємо. Тому освіта повинна починати з дитячого садка, з самих найменших груп і з родини. Дякую, Михайло Давидович. Я бачу дуже скептичний вираз на обличчі Олександра Вікторовича. Напевно, що йому доведеться просто після Михайла Давидовича включатися у дискусію. До речі, панове та шановні пані, нікого з вас не позбавляло слова. Будь ласка, беріть участь у нашій дискусії також. Михайло Давидович. Я думаю, що я не розкрою повністю цю тему, і вам достанеться ще що сказати, пані. Достанеться. Я в продолжении того гражданского воспитания, то есть воспитания личности гражданина государства Украина. Дело в том, что вот эти воскресные школы, на всяком случае, насколько я знаю, все школы, которые относятся к товариствам, входящих в областной совет национальных обществ, в них занимаются дети, которые основное школьное образование получают в государственных учебных заведениях. То есть все то, что формирует в них именно гражданина, гражданские чувства, все они получают там, но не только. То есть в наших воскресных школах
проходят самые разные мероприятия, праздники, касающиеся и государственных дат праздничных, касающихся и общения с детьми на эти темы. Но, конечно же, значительную часть наших занятий занимает прививание им вот своей национальной культуры, традиции. То есть то, о чем я в самом начале сказал, вот это свое воспитание национальной идентичности. И здесь я немножко, может, отойду от темы. Вот то, что звучало, что дети приходят, то, что Марина говорила. Дети приходят, то есть мы их не заставляем, занятия не платные. То есть им интересно, и, конечно, здесь вот то, о чем я хотел сказать насчет учителей, важна личность вот тех преподавателей, которые занимаются с детьми, то есть необычное построение занятий, изменение направлений преподнесения предмета, какие-то выдумки, задумки детей держит именно вот этот вот интерес. Поэтому, вот, наверное, это одна из основных задач вот таких внеклассных занятий, чтобы придумывать, чтобы быть необычными, чтобы быть творческими и вот через это творчество и вносить в детей вот те знания, которые, в общем, мы считаем важными. Спасибо. Я сейчас дам слово Александру Викторовичу, однако хотел бы все-таки, чтобы мы перешли к некой практической части, потому что мы как бы обозначили, как обычно у нас бывает, да, секундочку, сейчас я дам слово, мы обозначили некий круг проблем. Однако я понимаю, что для того законодатели и работают в Верховной Раде, чтобы найти законодательные, законные способы решения этих проблем. И, ну вот, например, я прекрасно понимаю, что вот у Павла, например, с его идеей религиозных школ при религиозных общинах, в принципе, не стоит вопрос, там, дайте нам денег, да, или там, замотивируйте наших учителей. У них с этим все в порядке. Там другое, там нужны законные основания для такой работы. Для инклюзивного образования, опять-таки, стоит, помимо всего прочего, еще вопрос, а что делать с интернатами. С одной стороны, есть Кулеба, которые уполномочены по делам детей, которые считают, что их надо полностью реформировать. С другой стороны, есть некая уже работающая как-то, но все-таки система отработанная, которая понятна, как этим детям можно, если их собрать в одно место, как им можно получить необходимое знание в необходимых условиях. Поэтому вот Александр Викторович сейчас прокомментирует то, о чем мы говорили, а потом я бы очень хотел, Тарас Дмитриевич, чтобы мы все-таки, ну и вот все, кто считает нужным к этому присоединиться, да, сказали все-таки, что же делать с практической точки зрения, что уже можно, потому что я еще скажу, из чего эта программа родилась. На конференции, посвященной 500-летию реформации в Украине, реформации, значит, выступал еще один народный депутат, соавтор Тараса Дмитриевича по законотворческой деятельности, Павел Унгурян. И он говорил, что, слушайте, уже есть реальные законы. Все, что нужно, это просто начните ими пользоваться. Поэтому вот вопрос сейчас, я бы хотел, чтобы наши зрители вынесли практические какие-то рекомендации из того, о чем мы говорим, чтобы они знали, что уже вот такое работает, это можно, вот это уже реально и так далее. Александр Викторович, пожалуйста. Ну, я сегодня у меня есть такие конкретные складні завдання виділяєте, і потім скептично ставлюсь. Я, до речі, зовсім не скептично ставлюсь до того, що говорить колега. Я радію, що він працює. Просто якщо спробувати реально узагальнити, для мене, як для людини, яка займається навчанням і вивченням конкретних предметів наукових, є доволі прості речі в моїй діяльності. Одна з них, це таких речей, це мотивація. Власне, більше нічого. Да? Для мене освіта, процес навчання – це процес комунікації, який я влаштовую для того, щоб замотивувати людину розкрити свій потенціал. Далі починається чистий дзен. Тобто дзен-буддизм. Я не знаю, як це роблю. В кожному конкретному випадку. Немає принципово якихось таких прийомів, з якими можна було б поділитися. Але мотивація, наприклад, стосовно от тієї теми, яку порушували зараз, наприклад, формування громадянської свідомості, національної свідомості або інших типів свідомості в загальноосвітніх закладах. І в тих, яких ми тут називаємо альтернативними або іншими, різні. Тому що люди, які йдуть в ці альтернативні навчальні заклади, вони знають, куди вони йдуть. Батьки чітко знають,
він піде туди і буде вивчати історію єврейського народу. Бо в іншому він не навчає, або інше щось буде робити. Так само і в тих школах, які ми називаємо школами нового типу, для того, щоб піти в школу академії творчості, треба мати якусь любов до творчості, розумієте? Хоча тут складніша історія, я думаю, насправді. Загальноосвітні школи мають просто з великим валом, я вибачаюсь, дуже погане слово, да, учнів, з якими треба щось робити, перетворюючи їх на громадян. І тут з мотивацією набагато гірше, тому що і у педагогів, і у батьків, і у різних людей. І в цьому сенсі, наприклад, українська школа і вищі навчальні заклади, вони не виконують свою функцію. Не виконують. Я про це вже багато разів казав. Воно не працює. Школа не виконує таким. Яке перше завдання школи? Виховувати свідомих громадян. Ви бачите, що ми маємо? Це школи, середньої школи. Це перша функція її. Вона не працює. Десь працює краще, десь гірше, ви розумієте мене. Тобто, не знаю, чи має відповідь я таким ж узагальненням. Немає тут у мене таких конкретних речей. Я думаю, що щоб так от сказати, от роби так, або не роби там, не знаю. Дякую, але я думаю, що є у нас люди, які скажуть, як треба робити. Розпирає. От дійсно, школа, що ми тільки на школу зараз не вішаємо? Все, що можна. Всі гаразди, не гаразди. Дитину потрібно виховувати в дитячому садку пізно. Дитину потрібно виховувати отут, коли мати її носить. Я вам кажу, що ми закладуємо традиції в школі. Традиції повинні бути в родині. В моїй родині було 7 дітей. 7. І я не хочу сказати, що я дуже любила свою школу, в якій я навчалася. Казали, вона з бідної родини, не дружить з цією дівчинкою. І я чому я пішла працювати в школу? Тому що я хотіла зробити школу не таку, в якій я навчалася. Але традиції закладаються в родині. Це по-перше. По-друге, чому ми їдемо за кордон? Наших дітей дуже багато. Чехію, Польщу. Середня освіта переїжджає за кордон. А за кордоном вихованням ніхто не займається. Ми 10 років працюємо з німецькою школою. Працювали гімназія Беркшулі міста Апольда. Дві години. Дві. І нема таких от, як це, дуже багата матеріально-технічна база. У класі стоїть дошка одна, пересувний комп'ютер іде, і вони працюють, зовсім пустий клас, нічого такого. Дві години закривається школа, 2:15, прийшли, помили ті технічки, коридор, 2:30, сторож прийшов, все позакривав. Вихованням займається родина, це по-перше. Бо, по-друге, за 25 років незалежності 17 разів тільки була реформа освіти. 17 разів. За 25. І хто ж це буде дійсно, коли буде в тендемі школа, батьки, суспільство, громадськість? Ну, у нас, наприклад, у нас є таке свято родини, коли ми 1 вересня, свято Покрови, вибачте, я так емоційно трошки, посвячуємо першокласників у казачата, да? І приймаємо до своєї родини. Це така традиція, да, така є. Але перша заклалася традиція в цьому році, ми робили, концепція була наша, нашої школи, проведення масляної на Соборній площі. Все розробили, декорації, там, управління культури підключилися, школи всі підключилися, всі, хто хотів, дуже багато, управління культури дуже. І ми зробили там декорації, наші були декорації. Я домовилася із французькою фірмою, щоб вони зробили цей лабіринт 30-метровий, такий дуже гарний. У 4 години, в 16 годині цей лабіринт повинні було розібрати. Чому? Тому що батьки приходили туди, бабуся, дідуся, мама, і почали цю солому розтаскувати собі по... Спочатку по турбинках, а потім мішки принесли. І цей француз Рафаель каже: «Анна, що це робить?» Ні, нема. І він був вимушений все закрити, тому що почали розтягувати додому, на дачі, куди ж, в мішки. Це культура, це школа не навчила когось, батьків чи кого. Школа винна, так? Але коли в родині є традиції, це дуже гарно. Мене, наприклад, мати навчила співати українські пісні. Я їх дуже люблю. І ми співали вечором, у нас були вечори пісень, там вечори, Кобзареві вечори, там і ще щось таке. Якщо мати не закладе в дитину
то хоч школа, хоч головою об стінку бійся, вчитель нічого не зробить, якщо батько не допоможе вчителеві зробити дитину культурною і закласти в неї той стержень, який ми зараз хочемо, щоб суспільство раз і помінялося на ну, були погані, раз і добрі. А школа винна у всьому. І в дитячому садку вже запізно. Все починається, і ще раз кажу, все починається з родини. І ви казали, дуже важко затягти вчителя в суботу і в неділю на роботу. Дійсно, важко. Тому що особисте життя є, але багато вчителів, 98%, і в суботу працюють, і в неділю працюють, і в свій відпустку свою працюють. Наприклад, знов вернусь до нашої школи, 20-й рік поспіль буде проведений фестиваль «Міжнародний Золотий Лелека». 20 років, 1,5-2 тисячі учасників, там до півтори, від 300, да? Вчителів свою відпустку, безкоштовно, працюємо, збираємо, приглашаємо зірок, залучуємо, приїжджають до нас безкоштовно, і Чапкіс, і Кінзов, і Анна Марія Міланітіч, ну, дуже багато, десь, ну, Тарас Дмитрович, дуже йому вдячна, вже останні років, мабуть, 5-7, так? Вже постійно є учасник такого фестивалю. Хто хоче, той робить. Хто отримує задоволення цієї професії, він її отримує. Але коли є порозуміння, а коли, знаєте, вчителів постійно отак от тикати носом, що не те зробили, не те, а від... Спитайте, хто в родині останнього часу, мабуть, не читають книжки. Я трошки викладала в Інституті культури, вони не знають, хто такий Реріх, студенти. А школа винна, середня школа винна. А до нас приходять вчителі молоді, і ми їх переучуємо заново, бо вони приходять з вузів, нічого не знаючи. Вони не знають практику, вони не знають, як працювати з журналом. Що таке класне керівництво? До речі, за кордоном немає класного керівництва і немає виховної роботи. І якщо дитина пропускає школу, відповідає батько. Є така служба при бургомістрові, і визивають, і той батько отримує штраф один раз, другий раз, а третій ще. А ми все на школу. Вибачте, я буду захищати вчителів, як тільки можу. І освіту нашу середню, як тільки можу. Дякую. Я розумію, що усім є що сказати, але все ж таки я розумію, що без усякого результату та перспективи, все ж таки прошу. Будь ласка, дивіться на таймери. Добре. Пане Тарасе, я розумію, що вам 2 хвилини не вистачить. У 3, будь ласка, вкладіться. Зараз вам острий вже почали. Давайте все ж таки почнемо. Нарешті, як завжди це буває, на 2-й годині наші учасники розійшлися. Але все ж таки я дуже не хотів би, щоб ми забовтали ці важливі речі, які вже є у законі, які вже дають можливість для певних змін і якими вже зараз можна користуватися. Будь ласка. Що стосується духовної освіти, прийнятий закон, який дозволив нам інформальну духовну освіту визнавати повною формальною освітою. Це мається на увазі священнослужителі. Стосовно вашої репліки і старших класів, коли дитина повинна займатися профілізацією. Закон України про освіту передбачає академічний професійний рівень старшої школи, який дозволить на професійному рівні здобувати першу робочу професію, на академічному рівні готуватися до вступу до вищих навчальних закладів. Сьогодні говорили про зовнішнє незалежне оцінювання, яке на момент свого створення в першу чергу виникло з метою боротьби проти корупції під час вступу до вищих навчальних закладів. Сьогодні функція ЗНО змінилася, і вона передбачена у форматі розширення своїх можливостей, підготовки дітей до ЗНО, створення відповідних центрів, підготовки учителів відповідних програм. Для мене дуже показовим є те, що за тестування в одній з областей половина учителів ЗНО не пройшло. Тому зрозуміло, що цей формат повинен бути абсолютно іншим. Складання ЗНО після кожного рівня здобуття освіти, початкової, середньої, старшої школи, теж є надзвичайно важливим. ЗНО після ВНЗ обов'язковим повинно бути в тому числі. Але без підвищення кваліфікації, без перепідготовки, без тісної співпраці із роботодавцями, службами зайнятості, відповідними програмами, відповідності із затребуваністю із ринком праці, зрозуміло, що цей процес буде тривати вхолосту. Ще одна дуже важлива річ –
яку ми проговорювали з Наталією Сараєвою, це питання професійних підходів до управління будь-якою галуззю. Питання управління системою освіти так само є одним із важливих чинників існування органічної системи. У нас директорами шкіл дуже часто стають прекрасні педагоги, але дуже погані керівники. Тому питання професійної компетентності, економічної, фінансової освіти, володіння законодавчою базою, володіння юридичними знаннями, вміння вести бухгалтерії – це один із важливих речей, але з іншого боку треба розуміти, що школа, якій буде надано максимальну автономність відповідно до чинного законодавства, нового закону, буде надано повну автономію і в частині навчальних планів, індивідуальних планів і так далі, які дозволять школі бути самобутньою, тісно співпрацювати на рівні державного приватного партнерства з міжнародними фондами і в якійсь мірі відповідати тим трендам і потребам, які є сьогодні в світі. Ви не дарма сьогодні згадали про чартерні школи, які популярні є в Північній Америці. Такі ідеї виникають і стосовно їх започаткування в Україні вже з нового навчального року. Але тільки тоді, коли місцева влада буде зацікавлена в тому, щоб гроші йшли за дитиною, коли буде громадський контроль за ефективним витрачанням бюджетних коштів, коли будуть контролювати громадські активісти не тільки гроші, але й якість надання знань, а тут громадським активістам треба трошки повчитися, тоді, я думаю, буде відповідний результат. Дякую, Тарасу Дмитровичу. Денис Антар, потім я бачу всіх, будь ласка. Віддайте мікрофон, будь ласка, не треба його не забирати. Добре. Декілька реплік відносно того, що безпосередньо батьки відповідальні за дітей, за їх навчання. Я повністю погоджуюсь, однак, дивіться, виховання – це спільний процес, спільний і батьків, і педагогів. Я нічого не можу сказати про свою школу поганого, однак є неблагополучні школи, і от той приклад, що ви навели, от тому що розтягали цю солому. Можливо, тому що ці батьки, вони не створювали цей об'єкт, цей лабіринт. Якби вони приклали свої зусилля там, через батьківські комітети, вони своїми руками це робили, тоді, можливо, вони цього і не робили. Я зрозумів для себе, що щоб щось зробити, щоб людям було це цікаво, вони цим прониклися, треба їх залучати. Згоден зразу з тим, що ви скажете, що це буде дуже важко, тому що всі заклопотані, їм дуже важко це робити, проте є ентузіасти. І я думаю, у вас батьківський комітет, він дуже хороший, тому що, наскільки я зрозумів, у вас атмосфера в школі дуже така дружня. І от мені здається, що от є певна недоробка з боку колективу взагалі, не вашої школи, а взагалі саме з батьками, якщо в них є проблема. От... Це перший момент, тому що виховувати треба і батьків, їх теж треба навчати, не тільки дітей. А ще один момент відносно того, що коїться безпосередньо в школі. Дивіться, дитина – це як губка, вона в себе вбирає все, що довкола відбувається. І коли от я згадую, що от були моменти, там, коли там взяли, зібрали кошти якісь на те, щоб підлатати кришу, вона через місяць протекла. Дитина все це бачить, і батьки це теж обговорюють, тому що це ми бачимо, що вже є корупція. Коли в навчальних вищих закладах – це вже тотальна корупція. І коли люди молоді, вони все це бачать, вони це все сприймають так, як це образ життя. І вони вже привикають до цього всього. Тому, це я декілька секунд. Тому треба, можливо, якось це з цим боротися. Це безпосередньо для НАБУ, для інших структур дуже важливий момент. Однак, можливо, не треба давати повод для того, щоб дитина хоча б це бачила, хоча б у школі. Можливо, це треба робити якось заневільовано з тими ж батьками, щоб, щоб якщо вони давали гроші, вони бачили, що це все відбулося, що це і таким боком вони покажуть, що є сенс в цьому всьому. Зрозуміло. Я спробую підсумувати те, що Денис запропонував. Тобто ваша головна помилка в тому, що ви звернулися до француза, а не кинули заклик усім батькам Миколаєва зробити власними руками, за власний кошт, з власних матеріалів цей лабіринт. І треба було допускати до нього тільки тих, хто брав участь у побудові цього лабіринту. До речі, я думаю, що ви зможете звернутися до пана Дениса, він допоможе вам з охороною силами своєї
його національного корпусу в Миколаєві, для того, щоб жоден з батьків, який не брав участі у побудові цього лабіринту, не наблизився до нього, ну, принаймні, більше, ніж на дві витягнутих руки, щоб нічого звідти не витягнути. Ще французька солома. На площі були майже всі батьки Академії дитячої творчості. Це вони, ярмарок був дуже великий. Але я чекала цього вопросу, питання про корупцію. Ми окремо поговоримо, якщо у вас будуть питання. Річ іде не в соломі. Не те, що там не залучали, а те, що вони брали не їх, вони брали чуже. Розумієте? Чуже. Нещодавно була передача, як якісь дві жінки викопували чужі кусти, які посадили. Вони брали чуже. Їх господар магазину не залучав до посади тих кустів, але вони їх забрали. Розумієте? Це є вже теж корупція, тільки з іншого боку. Вибачте. Дякую. Будь ласка, Яно. Я всіх бачу. Так, будь ласка. Хочу репліку до вас, Ганна Дмитрівна. Дивіться, от ви зараз образилися чомусь за всіх вчителів. Я хочу зауважити, що зараз мова не йде про Академію дитячої творчості. Така школа, як у вас, це одна на сотню. Мова йде про загальну освіту. Ну, спеціалізована школа, там у вас там творча, там в когось там англійська, ну от одна на сотню, одна на дві сотні. Мова йде про загальну освіту. От ви кажете, що вам доводиться перенавчати вчителів, вони приходять нульові. Так оце і є освіта, отака нульова. А є школи, які не перенавчають. Я особисто бачила декілька вчителів, які пишуть з помилками, говорять з помилками. Це бачить їх керівництво, але вони не звільняють їх, тому що вони кажуть, відверто кажуть, що ми не можемо звільнити, в нас нікого нема на цю посаду. Тому зараз мова не про вашу школу, зараз мова про освіту взагалі. Не зацікавлені вчителі. Ми казали, що не вмотивовані діти. Діти не вмотивовані абсолютно. Це, до речі, репетиторство. Репетитор, він зацікавлений в своєму учні, тому що його просто не візьмуть на роботу. Вчителі на сьогодні загальноосвітні, вони не зацікавлені. В них класи перенавантажені, ну, в основної своїй масі вони не зацікавлені. Не вмотивовані діти і не вмотивовані вчителі. Немає ніякого діалогу між вчителем і батьками, взагалі не конкретним вчителем і конкретними батьками. Немає ніякого діалогу вже в старших класах між старшокласниками і вчителями. Вчителі, в принципі, не знають, що хочуть діти, яким методом їм можна донести матеріал цікаво. Це те, що роблять репетитори. Вони якісь там прикладають зусилля, там не знаю, якісь там контрастні подразники у формі ігри, там все, що завгодно. Це те, що не робить наша школа. Не розвинута абсолютно позашкільна діяльність, зараз не про вашу школу, а про загальні. Нема тої гурткової діяльності, яка має бути за законом, за потребою батьків і дітей, щоб дітям було цікаво ходити в цю будівлю, школа, яка називається. Тому не вмотивовані вчителі, не вмотивовані діти, заклопотані батьки, які теж не вмотивовані, зараз життя важке. Тому ось таку освіту ми і маємо на виході. Дякую. Хвилиночку, будь ласка, бо у нас Олена Олександрівна зовсім без слова лишиться. Будь ласка. Хотілося б, щоб сьогоднішня наша дискусія не звелася до пінг-понгу. Тому що наша задача, як представників нашої влади, як представників освіти, директорів, батьків, тобто всіх учасників навчально-виховного процесу, ми повинні зробити висновки, якою школа має бути, погоджуюся з вами, пані Яно, якою хочуть її бачити сьогодні діти, якою мають бути вчителі. Переконана в тому, що вчителів не треба захищати, вчителів треба мотивувати. Вчитель повинен професійно ставитися до своєї роботи. І коли спілкуєшся з батьками, з колегами, колегам я задаю запитання, якою ви б хотіли бачити свою першу вчительку для своєї дитини, для онуків? Перш за все, вони кажуть доброю, тобто гуманною. На жаль, сьогодні у нас іде така проблема, як професійне емоційне вигорання. І до тих пір, поки ми не встановимо, для того, щоб вирішувати ті проблеми, які сьогодні існують в нашій українській освіті, ми повинні зробити аналіз, тобто встановити діагноз, з чого починати зміни. А зміни починати треба з багатьох чинників. Треба вести суспільний діалог. І треба сідати за круглий стіл і знаходити
те найважливіше, в центрі чого має бути основний учасник цього діалогу – це дитина. Дитині повинно бути комфортно, дитина повинна отримати якісну освіту, дитина повинна знати, що ті знання, ті вміння, ті навички, які вона отримує в закладі, вона потім перенесе і в свою сім'ю. І ці цінності, які закладуться в тому числі в дошкільній освіті, в загальній середній освіті, вона отримає і перенесе їх на свою сім'ю. І таке коло буде постійно повторюватися, тому що сімейні цінності також виховує в тому числі і школа. І переконане, завдяки нашому суспільному діалогу, суспільній розмові, ми маємо досягти цих результатів, тому що у нас іншого виходу немає. Дякую, Олена Олександровна. Антоніна, зараз слово, а потім у нас дуже цікавий і дуже несподіваний сюжет. Будь ласка. Антоніна Параскун, родинне дерево Миколаїв. Я хочу сказати те, що дійсно треба об'єднуватися службам і освіті, і центру зайнятості, і громадським організаціям. Чому? Тому що коли ми проводили свята, зараз розповім, і коли ми проводили школу вихідного дня, де діти приходили на арт-майстерню, і різний вік, різні діти, вони стояли, малювали. Я вам хочу сказати, що другий клас дитина вільно малює малюнок, який за рамки виходить, наприклад, даю йому рамку там, і він виходить за рамки там малюнку. А дитина 11 класу стоїть, надивиться на чистий папер і думає, що їй малювати. І її підказує дитина 2 класу. І вони між собою таку роботу роблять. Це один приклад. Другий приклад, коли ми проводили теж Покрову в Корабельному районі, і ми запросили діти з інтернатів, були вчителі, були служби таку, як і пожарна були, і козацька громада були, і народні майстри, діти, які діти робили майстер-клас і показували діти дітям такий приклад, що можна робити, надихали один одного. І ця робота була спільна, це були всі служби, і центр зайнятості були, і Червоний Хрест, які розповідали, це і друге дихання, що не треба здоровий спосіб життя. Ми об'єднали в цьому святі такі служби, і це показало результат. Діти, які з інтернату, залишились довольними. Діти, які просто з школ прийшли, і вчителі дійсно сказали, що такі заходи треба проводити, де діти об'єднуються, служби дивляться, що не вистачає, чим можна доповнити. Я думаю, не можна все вішати тільки на вчителів. Треба об'єднуватися і робити спільну роботу. Такі, я не знаю, колективи якісь, які будуть робити оцю єднання. Дякую. Я все ж таки хотів би, ми знову ж таки йдемо, так би мовити, по шляху добрих порад. Ну, нам би хотілося, щоб було так. Нам би хотілося, щоб там вчителі були добрі. Нам би хотілося, щоб до нас більше прислуховувалося. Я все ж таки хотів би, щоб ми поговорили про речі більш практичні. Адже не випадково ми сьогодні запросили Тараса Дмитровича Кременя. Він, звичайно, вчитель за фахом, і він дуже добре розуміє ці проблеми. Втім, він може все ж таки сказати про те, що вже відбувається для того, щоб ці зміни стали реальністю. І тому я не думаю, що нам варто зараз, знову ж таки, знаєте, як на кухні, перемивати кістки вчителям, що вони там недобре з нашими дітьми займаються, або, знову ж таки, вчителям казати, на себе подивіться, у вас там вдома що такується. Ми для того тут і зібралися, щоб все ж таки поговорити про те, що вже зараз є реальністю. Або може стати реальністю, якщо ми цього захочемо, бо для цього є вже законні підстави. Я забув ще дві хвилини зараз для Павла Шульги, бо він також хотів сказати щось. А потім подивимося сюжет про навчальний заклад, який вже 150 років тому готував еліту для цілої держави. І не України, і навіть не Росії. Будь ласка. Сьогодні вже кілька разів було сказано о моральному обліку. Я хотел бы сказать, что о практических предложениях. Сегодня в Николаеве и уже не первый год существует духовный совет межконфессиональный. И сейчас вот после передачи мы будем вновь встречаться с пасторами, служителями, священнослужителями. Уже готовится определенный план, не только 500 лет реформации празднования, но и предложение конкретной церкви, потому что моральный облик – это формирование от духовного.
И сегодня я уверен в том, что убежден. В Библии написано, что без откровения свыше народ, он не обуздан. Поэтому если мы не вернемся к духовному началу, если мы сегодня не заговорим с детьми, с семьями, и вот мы сегодня Николая Николаевича Кулебу не раз вспоминали с реформой и так далее, на сегодняшний день есть особая нужда вернуться к духовным ценностям. Потому что те семьи, которые сегодня мы называем семьи СЖО, которые и поставляют, ну, извините за такое выражение, поставляют, я просто отец восьмерых детей, семь из которых приемные, они сегодня являются теми людьми, которые, не находя выхода, отдают этих детей или у них отбирают их в связи с тем, что детям там невозможно находиться, и они в опасности. Поэтому сегодня Духовный совет Николаева, протестанты, церкви готовы предложить свою помощь. Сегодня есть такое понятие, как христианская, ну и не только сегодня, христианская этика, которую мы готовы, у нас есть эксперты, есть специалисты, которые, Елена Александровна, готовы сегодня преподавать. Готовы преподавать? Давайте отработаем. Сотрудничать. И я думаю, что слыша эти ценности, вот солома, которую не свою берут, а заповедь «не кради» и многое другое, сегодня есть возможность. Мы готовы подать руку, церковь готова сегодня сотрудничать. Спасибо. Я хочу сказать, что вот не раз звучало, да, в разных интерпретациях о формировании гражданственности, да, формировании национальной идентичности, о формировании, о том, кто там должен формировать семья или школа и так далее. Вот более 150 лет назад в Николаеве существовал славянский пансион. Поразительно, да? Империя, Российская империя готовила национальные кадры, национальную элиту для Болгарии. Понятно, что эта элита была дружественной к Российской империи. Я когда-то узнал и был страшно удивлен таким фактом. В России, Россия в свое время в Севастополе создала филиал МГУ. Туда чартером Лужков отправлял преподавателей. Образование там было бесплатным для членов семей военнослужащих Черноморского флота. Ну, остальные там учились за очень символические деньги. У нас поднимался крик по поводу того, как это так, почему это там МГУ существует. Вместо того, чтобы создать там филиал КГУ, который был бы лучше, богаче, более демократичным в плане приема туда всех абсолютно желающих учиться, и который таким образом через образование, через воспитание утверждал бы национальные украинские ценности. Действительно, все начинается со школы, неважно, кто там будет первым, кто вторым, кто вложит в ребенка, там учитель что-то расскажет. Я думаю, многие из нас расскажут о том, как учитель в жизни каждого, хотя бы один учитель нашелся, не обязательно он был в школе, да, который каким-то вовремя сказанным словом изменил где-то его жизнь, где-то направил на правильный путь. Кто-то скажет о том, что да, мы в семье ребенка подготовили, а потом он пришел, там еще и в школу ретранслировал эти ценности, и вот когда говорят верующие. Наверное, важно не это, наверное, важно понимание того, что вот именно здесь, в школе, формируется элита. И то, что опыт одного единственного учебного заведения позволяет говорить, что в одном этом учебном заведении можно было четверть болгарской элиты воспитать за несколько лет, это было здесь, в Николаеве. Это было с теми учителями, которые работали в Николаеве. Наверное, очень показательно. Давайте посмотрим сюжет. Ось цей хлопчик прийшов сюди вчитися так само, як колись приїхав до Миколаєва навчатися Петр Абрашев. Процес навчання в Південно-Слов'янському пансіоні був поставлений настільки потужно, що з нього виходили міністри, художники, письменники, видатні математики і інші представники балканських еліт. Тодор Мінков, як блискучий адміністратор освіти, зумів не просто об'єднати в один комплекс Південнослов'янський пансіон,
реальне училище, а на перших порах і повітове училище. Він зробив із пансіону не просто якийсь гуртожиток, а він зробив навчально-виховний заклад, в якому відбувалася підготовка до занять, навчання танцям, хоровому мистецтву, військовій справі, самодіяльний театр. До речі, в пансіоні зусиллями Тодора Мінкова була сформована одна з найкращих бібліотек у місті. Причому в бібліотеці можна було знайти ті книги, які не можна було, скажімо, побачити у бібліотеках реального училища чи гімназії, і навіть у міських. Таким чином була сформована система, коли, повернувшись із навчального закладу, пенсіонер не тільки готувався до занять, а перебував у так своєрідному творчому середовищі. Між пенсіонерами постійно існувало своєрідне змагання, хто буде кращим. До речі, багатьом балканським юнакам, недостатньо підготовленим у себе на батьківщині, доводилось наздоганяти своїх ровесників. Як пише Петр Абрашев, типовою була сцена, коли о пів на п'яту ранку пенсіонери сиділи у так званих класних кімнатах, або болгарською мовою класних стаях, і активно готували свої домашні завдання. Кожний пенсіонер вивчав латинь, давньогрецьку, французьку, німецьку, російську, а деякі і англійську мову. На практиці кожен випускник, який повністю закінчив навчальний заклад, володів трьома іноземними мовами як мінімум. Отже, чим не приклад? Здавалося б, ну не треба нічого взагалі видумувати. Це ж не альтернативне навчання, це просто модель, яку можна взяти та реалізувати. Тому просто хотілося б ось почути коментарі авторів цього сюжету. І ми зараз готуємо програму, присвячену Південнослов'янському пансіону. Ось пан Володимир. Є у вас, ось поруч з вами сидить представник болгарської общини. Чи є взагалі якась послідовність, якась преємственность, так? Тобто того, що було закладено тоді, і того, що відбувається зараз, ну, принаймні, в болгарському середовищі? Дякую за запитання. Передусім хотів би сказати декілька слів про досвід Південнослов'янського пансіону, який дійсно є унікальним. Спочатку статистика. За весь час діяльності пансіону, 25 років він діяв у Миколаєві, і ще 14 у Гродненській губернії у Білорусі, було випущено близько, вільніше навчалось близько 800 пансіонерів. Ким вони стали в майбутньому? 10 міністрів, понад 10 академіків і так далі, тому подібне, які сформували національні еліти не тільки Болгарії, а передусім Болгарії, а також в значній мірі в Сербії, Чорногорії. Тут навчалися і чехи, які згодом браття Режабики, які згодом стали діячами як в Росії, в Україні, так і в самій Чехії. І цей список можна продовжувати. Виникає питання. В нашому тихому, спокійному, провінційному місті, яке 150 років тому дійсно нагадувало чорнильницю взимку, а пісочницю влітку, і саме тому тут створили пансіон, щоб уберегти майбутніх випускників від спокус розгульного життя у великих містах, і раптом тут, саме в Миколаєві, були сформовані такі серйозні еліти. Навчалися вони дійсно у тих же закладах, вихідці із Балкан, де навчалися і наші миколаївські діти у гімназії і у реальному училищі. Але виходить, що тоді, 150 років, стандарти освіти були дещо кращими, ніж сьогодні. Але секрет полягає ще й в тому, що існувала інша альтернативна система підготовки, про яку сьогодні ми з вами розпочали розмову, не заперечуючи стандарт,
А Тодор Мінков, будучи блискучим адміністратором, використовував весь потенціал тоді діючого стандарту середнього освіти у Миколаєві, він його доповнив своєю альтернативною системою, яка і врешті-решт дала такі наслідки. А що стосується другого питання, то, звичайно, не можна проводити пряму лінію між Південнослов'янським пансіоном і сьогоднішніми недільними школами, які діють і при болгарських товариствах, і при інших. Це дещо інша форма, вона має якраз доповнювати, привносити щось своє, бути навіть в доброму розумінні цього слова певним каталізатором і подразником, але ні в якому разі не можна змінювати суттєво, принципово стандарти, не перевіривши їх на практиці, не обґрунтувавши їх, не підвівши під них серйозну законодавчу основу. Адже при всій повазі до альтернативних форм вони мають бути доповненням, а не замінником. Дякую, Анатолій Волчо. Я бачу усіх. Анатолій Волчо, будь ласка, ви ще сьогодні не виступали. Скажіть, ось болгарська школа взагалі є певною, я казав на початку програми, певним виключенням, бо у нас тільки єврейська школа та ваша є школами, так би мовити, повноцикловими. Тобто це не просто недільна школа, де навчають там мові та культурі. Чи дається щось, крім того, що ну, ваші діти ну, краще знають болгарську мову та навчаються на болгарській мові? Чи, можливо, тут є якась певна специфіка, яка щось все ж таки змінює, скажімо, і порівняно з тими школами, які є навколо вас, у ті самі Чернівці? Дякую за дане слово. Я хочу сказати, що немножко неправильна інформація. У нас не повноцінна, скажімо так, школа образовательна. Наша школа, в первую очередь, конечно же, своими целями и задачами, как и все национальные школы, это является сохранение, возрождение, поддержка национального самосознания данной диаспоры, при которой работает школа. Поэтому, конечно же, в основном там еще один из факторов, да, это изучение гуманитарных наук. Почему она не полноценна? Потому что там не изучаются такие науки, как физика, математика, химия, точные науки там не преподаются. В основном она идет упор на... И, естественно, внеклассная деятельность – это фольклор, традиции, обрядность воссоздания. Поэтому она может быть как дополняющей формой основной, но не может быть альтернативным, естественно, альтернативной формой обучения. Это дополняющая форма, да, естественно, мы все это в контексте того, что мы граждане Украины, дети, все наши диаспоры, я думаю, все, за болгарскую точно скажу, что мы замечательно интегрированы в украинское общество, у нас нет таких проблем, поэтому это дополняющая функция к общему развитию. Понятно, спасибо. Александр Ильич, вот вы второй из авторов этой программы о славянском, южнославянском пансионе, и вы в то же время все-таки, вот как бы вы не открещивались от своего участия в формировании элит, ну уж что там греха таить, ЧДУ все-таки это один из самых престижных учебных, одно из самых престижных учебных заведений в Николаеве. Я що хочу сказати, цей фільм для мене, взагалі, ця робота, вона цікава тим, що в мене є певний педагогічний досвід, і досвід створення теж якихось достатньо великих структур, там, наприклад, інститут філології, який був створений від того моменту, коли я прийшов, і я бачу, як воно працює, і коли ми працювали, робимо, закінчуємо робити цей фільм, я можу поставити, скажімо так, експеримент на собі, порівняти з тим, що робив Мінков. І це є практичний приклад того, от те, що називають дзеном. Людина збирає ті умови, які конкретно були, і правильно, абсолютно чітко їх використовує, коли спрацьовують різноманітні чинники. Відбір дітей здійснювався батьками, які хотіли, щоб вони отримували таку еліту, і в цьому допомагали російські консули і представники болгарських національних спільнот, вони або взагалі балканських спільнот, які відправляли сюди дітей. На вході вони фільтрувалися тим, що вони всі були православні. Конкретний вхід. Тобто відбираються люди, які хочуть щось. Батьки хочуть, інші хочуть, відібрали, дали. Значить, продумана система фінансування. Це приватний навчальний заклад. 300 рублів на рік – це були великі гроші, які давали або стипендії, або батьки, або інші люди. Далі всередині система виховання була побудована, і навчання була побудована абсолютно конкретно з використанням всіх можливих чинників, крім інтелектуального завантаження, творчість, літературні гуртки, про які ми пишемо, журнали, які є, танці, театр і військова справа. Людина
використовує всі відомі методи виховання. Просто цей Мінков, та? Він так це робить. Геній, не геній, я не знаю, але він технічно виконав абсолютно чисто всі можливі, та, ці, от, використав ці можливі засоби, сконцентрувавши. Ну і повертаючись до вплив родини існує, але це пансіон. Це діти, які живуть за межами родини. Протягом тривалого часу деякі діти вступали, коли їм було, ну, 8 років, і закінчували доволі тривалий шлях. Тобто всі навики конкретно закріплювалися в умовах доволі жорстокої внутрішнього життя. Не можна уявляти цей пансіон як такий, знаєте, лагідний, пухнастий світ. Там хлопчики були. Там були мордобої, там було все, що хочете. Да? От я написав доповідь, з яку буду оголошувати 21-го числа. Я пишу, що книга, я по-русски написав, да, книга знаходиться між трьохетажним матом і рукоприкладством. Але книга всередині стоїть. Тобто там був повний вибух життя, політики, вони були пов'язані з Болгарією, вони були пов'язані зі своїми домівками, вони там жили, бо вони тут друкували книжки і туди давали. І коли оце поєднання чинників, я до чого закликаю нас всіх, закликаємо нас всіх цим фільмом, тому що подивіться, у нас насправді доволі багато у всіх є засобів. Є такі засоби, закони є. Багато чого є. Треба проявити уяву, педагогічну майстерність, і в наших умовах можливо це створити. Ну, ви ж бачите, школа працює, інші школи працюють. Якщо є майстерність, воно буде працювати. Звичайно, можливо, не так, як у Мінкова, тому що жодна школа не схожа на іншу. Тут немає. Тут, в чому дзен полягає? Ви не можете повторити досвід педагога. Неможливо. Ви не можете. От я візьму, скопіюю. Не буде. Буде тільки ваш досвід, ви розумієте? Дякую. Ось ще для того, щоб ніяким чином не пропустити ще одну нашу родзинку на торті, я хочу показати сюжет про інший приклад. Приклад, який прийшов до нас зі Сходу, з далекого Сходу, але який цілком успішно втілюється у життя саме нашими вчителями. Будь ласка, сюжет про школу «Смартум». Сейчас я буду считать на 0,5 секунд 50 примеров на турбо. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, петь заводит налево, сказку говорит, там чудеса, там леший бродит. Русалка на ветвях сидит, там на невидимых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках, без окон, без дверей стоит. Там лес и дол ведены полны, там озаре прихлынут волны. И 30 вытязей прекрасных. Це один з прикладів ментальної арифметики. З'явилася ця методика понад 2000 років тому в Японії та спрямована на розвиток інтелектуальних та творчих здібностей і є основою для подальших академічних успіхів та розвитку дитини як особистості. Для засвоєння цієї методики дитині не обов'язково мати особливі здібності. Данная методика – это методика развития мозга. Данная методика направлена на развитие максимальной скорости восприятия и обработки информации обоими полушариями мозга, применяя при этом устный счет. В основу методики покладена стародавня японська рахівниця – абакус. Саме за допомогою неї діти вчаться швидко і правильно рахувати. Можна сказати, абакус – це стародавній калькулятор. Він складається з рамки, планки та спиць з кісточками – земними та небесною. Яким же образом відбуваються вичислення? Наприклад, коли на першому рядочку ми піднімаємо вверх косточку, це буде плюс один. Если мы опускаем ее вниз, это будет минус 1. Ну и каким образом решается пример? Плюс 3, плюс 1, минус 2, минус 2, плюс 4, минус 3. Сколько осталось? 1. Вот таким образом ребенок, перемещая косточки в воображении, он видит цифру буквально. Програма навчання розрахована на 2 роки. Вона включає в себе правила, які діти вчаться виконувати спочатку на абакусах, а потім застосовують для рахування в умі, що тим самим стимулює роботу правої півкулі мозку. Для полегшення такого ментального підрахунку учні виконують ряд рухів руками, що мають назву крабик, де рух великим пальцем означає дію додавання, а вказівним – віднімання.
Плюс 58, плюс 41, минус 23, минус 75, плюс 87, минус 18, плюс 25, минус 85. Миколаївський центр міжнародної франшизи дитячих розвиваючих центрів «Ама Кідс» «Смартум» почав роботу лише у вересні минулого року. На цей час на курсах займаються 75 дітей віком від 4 до 16 років. Границы и рамки немножко сейчас стираются. Есть детки, которые в 4 года готовы заниматься, есть детки, которым очень трудно начинать заниматься, потому что там еще ложится и нагрузка на родителя очень большая. Поэтому мы советуем начинать, наверное, с 5 лет. Діти зустрічаються з викладачами раз на тиждень. Впродовж 2 сумісних уроків вони вивчають нові правила та вчаться використовувати їх. У нас є ігра «Зв'язний час» називається. Вона одразу включає кілька компонентів, скажімо так. Це і перевірка домашнього завдання, тому що ми, як тренера, дивимося на дітей, займалися вони вдома чи ні. Це одразу видно. Потім «Зв'язний час» чому? Тому що вони заробляють зірочки. Це як програма мотивації. Потім вони ці зірочки можуть отримати бонуси. Також під час занять діти тренуються на спеціальних онлайн-тренажерах, де можна задати швидкість демонстрації та кількість цифр у завданні. Настя считает 20 примеров со скоростью вывода на 0,6 секунды. Учитель благородной профессии в жизни – это не смерть язы. Нет работы в мире интересен, чем та, что для себя избрали вы. Я вас хочу поздравить с ним учитель. Пожелать здоровья, долгих лет. Желаю, чтобы ваш хранитель пособерег от самых разных бритв. Перші результати помітні вже за місяць навчання за методикою. Діти стають більш сконцентрованими, можуть робити кілька справ одночасно. А покращення у навчанні просто неймовірні. Батьки учнів центру з гордістю діляться досягненнями своїх дітлахів. Ребенок научился очень быстро делать домашние задания. Если раньше мы их делали в течение 1,5-2 часа, то сегодня это происходит за 40 минут. Ребенок намного быстрее стал учить стихи, пересказывать тексты. Вот сейчас у нее была олимпиада как лучшая ученица 2 класса по математике, по украинской мове. По математике она заняла 2 место. Это очень большое достижение. Как мне один ученик сказал, а вы знаете, что я в какой-то момент заметил, что я сижу, я думаю о своем, учитель рассказывает тему, а потом в какой-то момент понял, что я слышал то, что рассказывал учитель, и слышал, что делалось на парте сзади меня. В сучасній Японії та Китаї ментальна арифметика є обов'язковим предметом, з якого діти починають навчання в школі. Дуже активно методику застосовують в Туреччині, Казахстані, Малайзії та країнах Північної Америки. В Україну ментальна арифметика прийшла лише в 2013 році, суто як додаткові курси розвитку. Та чи можливо, що прикладом східних країн скористається і українська система освіти, залишається тільки сподіватись. Я хотів би зараз надати слово Наталі Шаталовій, яка є керівником Миколаївського дитячого центру «Смартум». А після того, у нас вже лишається зовсім обмаль часу, все ж таки повернутися до того, про що казав Олександр Вікторович. Я розумію, це різні методики, це різні підходи. Це взагалі не можна вважати альтернативною освітою. Так, це знову ж таки якийсь такий собі факультатив. Втім, успіх Південнослов'янського пансіону, він складався з того, що все краще, що можна було акумулювати у рамках наявних законів, можливостей та методик, було сконцентровано в одному місці. Я розумію, що, звичайно, не кожна школа це собі може дозволити, адже казав вже навіть і пан Володимир у цьому сюжеті, що багато з яких учнів цього пансіону не витримували такої напруги. Втім, результат каже сам за себе. Ті, хто витримав, вони склали еліту. Еліту – це декількох держав балканських країн. То чи можливо, справді, те, що вже є, і те, про що казав Сергій, і те, про що казав Деніс, і те, що пропонує Павло Олександрович, все це чи можливо якось поєднати у рамках тих законів, які вже існують, у рамках того бажання щось робити, що є у наших керівників нашої освіти? І чи взагалі є якась надія у батьків, які хочуть для своїх дітей найкращого, це найкраще дати їм не десь за кордоном, а тут у Миколаєві.
Будь ласка, пані Наталя. Спасибо за предоставленное слово. И я хочу вспомнить слова ребенка, которая в первом сюжете сказала, еще когда предварял начало нашей программы, нашей беседы, девочка сказала, очень сложно выучивать в школе. Мы не альтернатива, мы помощь, можно так сказать, в школе, потому что, пройдя обучение по нашей программе, ребенок успешен во всех сферах, это 100%. У него уже в течение какого-то времени обучения уже виден какой-то прогресс. Он запоминает легко стихи. Он начинает быстро считать, очень быстро считать, быстрее калькулятора. Удивляет родителей, дедушек, бабушек. Затем родители видят, что пошли успехи в выполнении домашней работы. Ну, тут уже говорили в сюжете. Значит, родители отмечают, кто-то говорит, что моя дочка буквально за месяц перестала терять слова из предложений в речи. Кто-то говорит, а у меня ребенок сел и стал рисовать. Мальчик, которому 8 лет, он ни разу никогда не рисовал, тот он захотел рисовать и стал рисовать. Значит, возможности программа, наша методика открывает, ну, еще раз повторяю, во всех сферах, в танцах, в обучении, в изучении иностранных языков. В школе идет быстрее запоминание, то есть учитель вдруг, вернее, ребенок начинает вдруг слышать учителя в какой-то момент. Информация не проходит мимо него. Значит, очень легко идет запоминание на уроке общей темы. И дети отмечают, что, а вы знаете, я сегодня 12 получила. Почему? А я рассказала, я даже не силилась запоминать, я рассказала, например, всю тему, которая была у нас на уроке. Учительница мне поставила такую оценку. Ну, извините, 12 баллов получить, это, конечно, очень сильно. Значит, мы развиваем оба полушария, и о методе, если вам будет интересно, мы расскажем чуть позже, каким образом это происходит. Программа работает. Очень хорошо работает. Спасибо. У нас сейчас у нас есть люди, которые еще ни разу не говорили. Вот Людмила Алпеева, пожалуйста, буквально все, что вам... Только, пожалуйста, вложите, у нас очень мало времени осталось до конца. І потом гості. Малось питання зайнятості, і до нас приходять вже люди, які підготовлені, маючи середню освіту або якийсь кваліфікаційний рівень. І чи це нам важко, чи це нам легко, але все ж таки, дійсно, тут було сказано, це дуже важливо, коли людина і вихована, і підготовлена. На сьогодні ми, мабуть, вже застосовуємо такі альтернативні методи навчання, це неформальне навчання, сьогодні вже почало працювати, законом прийнятий, був 1 січня 2013 року, але підзаконні акти були прийняті трохи пізніше, і я буквально була місяць тому в Одеському ЦПТУ, і бачила вже перші екзамени, які здавали люди з неформального навчання. Тобто людина, яка, маючи якийсь певний досвід, не маючи навіть якоїсь освіти, але має свої навички, вона може здати екзамени, вона може отримати розряд, там, третій, шостий розряд, вважаючи за тим, маючи якийсь вже певний досвід. Я хочу сказати, ми починали і починаємо, і продовжуємо працювати за модульною системою, яка дає можливість, дійсно, можливо, людина, якась людина більш емоційна, яка людина більш реагує там на, впитує більше знань швидше, то, можливо, така модульна система, де я змогу отримувати людям більш таку уже швидше свою професію. Тобто вона може раніше закінчити курс навчання. І я хочу сказати, що центр зайнятості – це дійсно, ми тісно співпрацюємо і з освітою, і сьогодні у нас, як казали вже сьогодні опоненти, що є наша задача школи – навчити людину, і щоб вона могла отримати там якусь там професію від стоматолога до кінолога. І ми, якщо що було і по телебаченню, ми вже показували, ми анонсували захід, який ми проводили, це наша програма, яку ми запропонували освіті, департаменту управління освіти облдержадміністрації, департаменту освіти міського конкому, і було декілька шкіл, де ми провели таку цікаву програму профтест, який дає змогу дитині, вже будучи в школі, а ми протестували спочатку, і дійсно більше вимагали
вимога батьків, ким хочуть бути діти, але ми дали змогу самим дітям попробувати себе в професії. Знайшли роботодавців, які могли запрошувати дітей, і діти спробували себе в тій чи іншій професії або спеціальності. Тому, я думаю, дійсно цікава тема. Тема, яка нас зараз обмежує в часі, але тут більше і дискусії, більше, мабуть, якихось вже буде напрацювань, може цікаво буде та закон, який буде прийнятий про освіту, і допомога Центру зайнятості буде в цьому напрямку. Дякую. У нас лишилося по хвилині для кожного з наших гостей, щоб підвести риску під нашу сьогоднішню програму. Ну, якщо ми починали з Тараса Дмитровича, то думаю, що він скаже вже останнє слово. А зараз, Михайло Давидович, вам. Вы знаете, во всех наших беседах, общениях, диалогах, монологах две ипостаси основные. Это ребенок, будущий гражданин полноценный, и преподаватель, учитель, педагог. И, наверное, вот этот вопрос, о котором уже кто-то упомянул, ребенка, мне трудно учить правила. Вот это и есть вот та самая немотивированность, которую должен вызвать сам педагог. Я помню в школе двух учителей в 39-й школе, которую я заканчивал. Это учитель математики, которая при 35 детях в классе охватывала всех. Это альтруизм, я думаю, это профессионализм. Или учитель литературы, который заставил меня читать книги, а не читать учебник по литературе. Поэтому от преподавателей зависит очень многое. И на это надо обратить особое внимание. И зарплата, и профессионализм, и методика. Дякую. Будь ласка, Володимир Олександрович. Сьогоднішня дискусія ще раз засвідчила, що освіта – це одна з найважливіших ланок нашого життя, яка цікавить абсолютно все суспільство. Тому що та теза, що сильною економіка може бути в державі тільки тоді, коли якісно є освіта, засвідчує ще раз глибоку стурбованість про нашу освіту. Дуже приємно, що долучаються до цього діалогу і батьки, і громадські організації, представники наші соціальні партнери. І думаю, що ті закони, які сьогодні вже є, якими ми користуємося, ті закони, які сьогодні приймаються, концепція нової української школи, дадуть нам можливість сформувати цілісного громадянина нашої держави, який є успішною людиною, патріотом нашої держави і конкурентно спроможним в світі. Дякую, пані Ганно, будь ласка. Ну, я, по-перше, хочу вам подякувати за цей сюжет, за останнє. Я дуже вже хочу з вами працювати і познайомитись ближче. Це по-перше. По-друге, що таке альтернатива? Це зміни до виховання і освіти учня, кожного учня. Інша освіта, впровадження чогось. У Шинській, ще у Смольному, коли був консервативна така навчальний план, він додавав свої навчальні плани, а потім після нього все повно знову йшло на небитіє. І зараз, як ніколи, з впровадженням і в прийняттям нового закону про освіту дається такий великий ресурс освітянській галузі, що вже й вийшов наказ у Міністерства освіти, де 35 авторських шкіл, альтернативних шкіл до сьогоднішньої освіти, вступили в всеукраїнський експеримент. 35 по Україні. Це в місті Миколаєві, це наша школа, другий економічний ліцей, і зараз готує документи Січко. Вам, як ніколи, треба відродити те, що було, те, що, ні, я кажу, на болгарську школу, відродити, надавати документи, вступити до цього експерименту, відроджувати літо то, що є. І, звичайно, хочу сказати, що освіта, вона відразу стану на 3-4 ступені найвище, коли буде відповідний соціальний статус учителя. Дякую. Тарас Дмитрович. Я не буду стомлюватись, повторювати те, що війну виграють учителі і священники. В цьому моє переконання з 2014 року. Я буду стояти на тому, що без міцної школи, твердого фундаменту, подальшого просування не буде. Що стосується інших тез. Миколай виховав національних героїв Болгарії. Санкт-Петербурзький університет виховав найбільшого українського націоналіста Дмитра Донцова. Але я хотів би бачити великих героїв і числа випускників наших миколаївських шкіл, які будуть працювати на Миколаївщину тут. І щоб не говорили про південь України, але 79-та бригада довела, що вона знає,
і розуміється на національно-патріотичному вихованні на обороні міста. Тому всіх запрошую, телеглядачів і експертів, з 24 по 27 квітня в приміщенні облдержадміністрації відбудеться довгоочікувана освітня виставка «Освіта-2017», де будуть представлені кращі здобутки вищих навчальних закладів і профтехучилищ Миколаївської області. Я хочу, щоб наші діти навчалися в Миколаєві і тут ставали національними героями України. Дякую. Краще не скажеш. Ну, що ти додаш до цих слів? Тому просто хочу нагадати і батькам, і дітям, які можуть розповісти про це своїм батькам, що вже є всі умови для того, щоб навчатися по-іншому. Є закони для цього, є ті люди, які готові це втілювати життя. Просто починайте шукати, починайте спиратися на те, що дає законодавча база, починаєте спиратися на ту ініціативу, яка є з боку і громадських організацій, і культурних товариств тощо. І обов'язково станеться те, про що каже Тарас Дмитрович. Саме тут будуть народжуватися люди, які складуть нову українську еліту. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня на Садовому.